качество и про там, сердце заплесканного листика. И кого. Добрий день, шановні учасники сьогоднішньої нашої великої наради педагогічної, оскільки сьогодні мова йде про те, що ми спілкуємося в колі друзів наших, які знають, що таке особлива дитина, і особлива дитина з спектром аутизму. Для нас це дуже актуальна тема, оскільки ми співпрацюємо з трьома організаціями, які опікуються саме з цими порушеннями розвитку. Ми маємо дуже цікаву роботу. Нашому заочному таборі «Слава», де наші пройшли велику підготовку щодо фінального входження в соціум, в освітній простір і взагалі до будь-якого установи торгівельної, розважальної. Тобто ми маємо з вами досвід позитивної роботи, коли ми точно впевнені в тому, що плідна робота щодо соціалізації дітей позаочний час, вона дуже має свої позитивні результати під час навчання. Тому ми запросили сьогодні до співрозмови заклад, який має визнання в Україні, як заклад, який перебуває в науковому експерименті. Вчора, який доктор психологічних наук Катерина Олексійна Островська, яка працює в Львівському університеті імені Івана Франка. Цей заклад має багаторічний досвід навчання дітей з індивідуальними порушеннями. Вони знають з власного досвіду, як це складно, як це важко, але вони знають шляхи подолання проблем навчання дітей, і тому ми саме їх запросили до роботи і вважаємо, що їх досвід роботи буде дуже корисним і вас, вашій співпраці. Але перше слово я хочу надати науковому керівнику цього заходу Катерині Островській, яка з задоволенням дала нам згоду спілкування з вами і розповіла науковий експеримент, який мав практичне значення і для України, і для нашого міста в цілому, і в якому напрямку на даний час рухається наукове життя країни щодо роботи з дітьми з спектром аутизму. Запрошую, пані Катерина, вас до співрозмови. Дуже дякую. Дякую, пані Олено, за запрошення, пані Наталю. Пані Катерина, вас не чути. Чути. Будь ласка. Так, ще раз вітаю. Дуже дякую за запрошення. Полюбила з експериментом вашу Дніпровщину чи Дніпропетровщину, ваше місто Кривий Ріг. Завжди з величезним задоволенням їздимо, приїжджаємо в гості, запрошуємо до нас до Львова. І насправді мені хочеться сказати, висловити таку певну певний жаль, як ми кажемо тут на заході України, про те, що неналежно, напевне, сьогодні розповсюджуються результати нашого експерименту. Якщо, наприклад, подивитися на соцмережі, трошки пожити життям користувачів, або як ми сьогодні у вищій школі говоримо, стейкхолдерів, то ми бачимо величезну кількість різних технологій і інструментів, які начебто оголошуються новими, якимись малознаними, інноваційними, а насправді вони вже глибоко імплементовані і адаптовані в українські реалії завдяки, зокрема, нашому експерименту. Безумовно, що ми робили ракурс
дослідження і роботи на ту групу дітей, яку ми сьогодні окреслюємо як діти з розладами аутистичного спектру, все почалося з того, що я сама, ну, науковець то науковець, але я сама є мама вже дорослого сина, якому 34 роки сьогодні, і ми прожили кожен крок цієї проблематиці власній сім'ї, тому все, що ми робили в рамках експерименту, до якого долучена і, власне, Криворіщина, ми робили це все, розуміючи дуже глибоко цю проблему. На сьогоднішній день ми маємо, власне, результати такого державного замовлення, тобто експеримент, в який були включені декілька областей, він починався зі Львова, просто так склалося, що у Львові народилися або, ну, напевне, задекларувалися, було досить близько до світової, до Європи, виїжджали, приїжджали науковці, лікарі до нас, ми виїжджали. І були поставлені ще в 90-х роках були виставлені діагнози аутизм, тому, напевне, ми просто в часі швидше почали цією проблемою, як клієнти ознайомилися з тим, тому почалося все зі Львова, але далі вже до нашої команди долучилися і Кривий Ріг, і Київ, і Рівненщина. Ну, відповідно, ми маємо таку вже доказову базу, на яку можемо опиратися. Далі було вже, відповідно, замовлення державне від Міністерства освіти на розробку, технологічну розробку тих результатів, які вилилися у, власне, технологію тих результатів, які ми отримали внаслідок нашої роботи в науково-практичному експерименті. Зараз я покажу трошки нашу презентацію. Так, зараз мені показала. Я не користуюся мітом і пробую показати. Ага, ну, напевне, просто я відкриваю. Так, кнопка там є показати конкретно. Угу. Так. Ну, я намагалася, натиснула, я не знаю, чи ви бачите, але справа... Ми не бачимо, давайте ще раз подивіться, коли ви на сторінці міта знаходитеся в браузері, там є знизу четверта кнопочка «Розпочати презентацію з вас». Так, весь ваш екран, вікно і вкладка. Ну, весь ваш екран можете взяти, питань не буде. Угу. Весь ваш екран, потім з'явиться екран, вино і піде презентація. Ага. Тепер видно, так? Ще ні. Угу. Ну, надіслати, скасувати. Ну, я екран бачу, а... Надіслати. Надіслати, ага. Надіслати також. Надіслати, ясно. Так, запускається. О, тепер запускається. Треба було просто почекати, зрозуміло. Тепер видно, я думаю, так, правда? Так, видно. Дуже дякую. Отже, основна ідея експерименту полягала в тому, ми говорили про створення структурно-функціональної моделі, і те, що ми побачили, власне, спочатку як клієнти, як сім'я, яка мала людину, дитину з аутизмом, далі як громадська організація, далі як наукова установа, чи, скажімо, ті, хто долучалися до створення якихось правових, законодавчих підстав у контексті допомоги людям з аутизмом, ми побачили, що ця справа не буде просуватися, якщо ми не будемо дбати про організаційний контекст. І мова йшла, власне, про міжвідомчу взаємодію, тому що організувати справді умови для навчання дітей, не тільки мова мала би йти про заклади, тип закладу, але мова мала би йти також про якісний супровід. І це мало починатися від взаємодії між різними відомствами, починаючи від відомств охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, далі включення в ту координацію, ту міжвідомчу взаємодію, власне, шкіл і спеціальників, і
загальноосвітніх, обов'язкове включення громадського сектору і наукових установ. Це була така, ну, відразу концептуальна сторона нашого наукового експерименту про те, що неможливо окремим закладом чи окремою структурою вирішити проблеми власне наших дітей з аутизмом. І ми побачили, що перед нами постало дуже багато різних вимог. Це і виявлення, і облік дітей. Ну, тут написано з особливими потребами, але ми мали на увазі групу дітей з аутизмом, і розробка методів ранньої діагностики, і обґрунтування, розробка принципів організації розвитку мережі установ. Тобто, якщо ми говоримо про наших дітей, наших підопічних, то ми маємо починати говорити про якісну діагностику, і в рамках державного замовлення ми вже опублікували і, умовно кажучи, зафіксували, легітимізували повністю діагностичний інструментарій. Якщо ви мене зараз запитаєтеся, чи він тотожній є інструментарію, який пропонує інклюзивно-ресурсні центри, ну так, деякі наші пропозиції, власне, в період, коли розвивалися інклюзивно-ресурсні центри, власне, наслідком нашого експерименту, ми дуже багато подавали звернень, дуже багато писали, лобіювали ці наші здобутки і на парламентських, зокрема, слуханнях. І увійшло в репертуар інклюзивно-ресурсних центрів, увійшли наші пропозиції у вигляді ППР відомих методик, у вигляді того самого Ейдос. Так, тобто ми ця лобійська, за цією лобійською компанією наших імен ви не побачите, така так побудована структура лобіювання, але власне це було те, що ми добивалися роками, і те, про що ми говорили в рамках експерименту. Та сама діагностика, яка має бути скрупульозною, якщо ми говоримо, наприклад, про індивідуалізацію процесу, про розробку індивідуальних програм, ми мусимо говорити про дуже якісну діагностику, і власне ми в рамках нашого дослідження, нашої практично-дослідницької роботи, ми дуже багато часу присвятили тому, щоб аргументувати і довести необхідність діагностики, в тому, зокрема, ранньої діагностики, коли ми, власне, всі показники розвитку дитини розкладаємо на дуже дрібні параметри, дуже дрібні показники, з яких ми потім витягуємо інформацію і оптимізуємо процес, власне, складання індивідуальної програми розвитку, а вже маючи показники портфоліо і показники розвитку кожної конкретної дитини, кожного учня, який навчався у спеціальних закладах, які входили в наш експеримент, ми могли вивести універсалізувати якісь пропозиції і вивести якісь пропозиції, які стосувалися групового навчання і тих, ну, скажімо, рекомендацій, які можна би було напрацювати у контексті шкільного навчання. Ну, і таким чином у нас, виходячи з хорошої діагностики, виходячи з апріорі першого початкового етапу роботи з нашими дітьми, з діагностичного етапу, ми далі вже переходили до визначення цілей, завдань, змісту, методів і раннього втручання, і учбово-виховного процесу, і процесу, власне, соціалізації в установах для дітей з категорією, з тою нозологією, з якою ми працюємо безпосередньо. І тут ще важливим таким обов'язковим елементом є погляд наш, власне, як ми бачимо саме нозологію, погляд наш на те, з чим треба працювати. Чи ми маємо виводити нашу роботу саме виходячи з нозологічного контексту, чи все-таки ми є сповідниками функціонування оцього
цього ранжування за критерієм функціонування, який, наприклад, у контексті дітей з аутизмом, чи ми говоримо сьогодні осіб з аутизмом, тому що ми не зосереджуємося тільки на дитячому віці. І, власне, ми говоримо про те, що маємо виходити з позиції 3D-погляду і діагностики, і корекції. Мова йде про те, що коли ми хочемо говорити про якісне навчання, чи про якісний супровід, якісну корекцію, якісну соціалізацію, формування життєвих компетентностей, а власне вся наша концепція полягає в тому, що ми дивимося на дитину не через призму, яку ми маємо виконати програму в той чи інший період або в тому чи іншому закладі, в якому знаходиться дитина, але як ми маємо кожен заклад, умовно кажучи, використати з метою забезпечення дитині формування життєвих компетентностей. Основна ціль – це та дитина, яка в своєму неперервному маршруті, відколи батьки отримали діагноз, дитина проявила свої особливості, ми маємо вже думати про перспективу її у контексті її життєвого шляху. І кожен заклад, в який вона переходить, починаючи від там закладів, які вона відвідує, чи інституції в ранній період життя, і закінчуючи школою, і що далі? Кожен заклад має ставити перед собою питання, що буде далі? Що ми маємо дати такого, щоб та дитина далі йшла також максимально самостійно? Тому, власне, через ту призму ми виходимо і будуємо процес соціалізації, процес навчальний і процес корекційний. Тому для нас дуже важливим в експерименті, ми побачили дуже важливим, власне, розробку системи профілактичної, корекційної, абілітаційної, реабілітаційної роботи. Знову таки, дуже складно тут говорити про якісь, ну, такі, ну, 100% діючі стандарти, тому що ми маємо різні рівні, і нозологічні, і функціональні, і відповідно маємо вік різний, різні індивідуально-типологічні особливості. Ну, а і нозологія в цьому всьому, в цій всій історії є тільки один із чинників, на який ми маємо опиратися у розбудові, власне, нашої індивідуальної програми. Ну, і оце, що я говорила, це підвищення ефективності процесу соціалізації дітей на різних етапах її розвитку. Тобто в кожному, ще раз хочу це наголосити, що в кожній установі, в якій опиняється дитина, ми маємо подбати про те, що буде після того, як вона звідси вийде, куди вона піде, чи готова вона піти в, ну, скажімо, в наступний результат. Отже, мета такої програми, яка була в нас закладена, комплексної допомоги, яка закладена була в експерименті, це була оптимізація технологій психолого-педагогічного супроводу навчального процесу, соціалізації та корекційного впливу на формування пізнавальних, комунікативних, соціальних, життєвих компетенцій шляхом розроблення технологічного маршруту супроводу таких дітей. Ну, тут і в інклюзії, ну, тут мені треба ще говорити про наше ставлення до інклюзії, ми її бачимо як процес глобального включення, сюди входять і спеціальні школи, тобто в будь-якому закладі, де опиняється дитина, чи в інклюзивному, чи в спеціальному, із врахуванням індивідуальних потреб та можливостей кожної дитини. Щоб не бути такою зовсім, ну, дуже теоретично зараз спрямованою, щоб у вас не склалося такого враження, то хочу вам сказати, що найменше ми пропонуємо вже внаслідок нашого експерименту. По-перше, ми пропонуємо, є матеріали, ну, їх можливо, так вони не вивішуються на сторінках МОНу. Ну, це вже питання не до експерименту, не до нас,
я просто не можу зрозуміти, там, що вивішується, що має пріоритет, що не має. Але ми маємо грифи вже міністерства і на нашу технологічну карту діагностики, технологічна карта діагностики, грубими словами, порівнюючи з протоколами охорони здоров'я, ми це називаємо технологічними картами. Тобто у нас прописаний алгоритм погодинно, похвилинно, коли яку процедуру діагностики треба проводити, які методики для цього використовуються. Хочу вам наголосити про те, що методики, усі, весь золотий стандарт діагностики аутизму, про який ми можемо читати, який має інклюзивно-ресурсний чи окремі психоневрологічні консультації, чи дитячі психіатри, ми в рамках експерименту зробили адаптацію тих методик, отримали сертифікат, ну, ті, що вже були адаптовані організацією ОАЕС Україна, АДІР, ЕЙДОС, потім ЛЕЙТЕР, чи ЛЕЙТЕР, як його називають, от, потім СКЮР, то вони були вже адаптовані, власне, ОАЕС Україна, а ПЕПР, далі КАРС і інші деякі такі, ну, можливо, менш знані методики, які застосовувалися в діагностиці аутизму, ми адаптовували, провели адаптацію, тобто, як сьогодні люблять казати, підвели доказову базу, але називається це в науці адаптували, яка це процедура дослідження з конкретною кількістю досліджуваних, ну, не вибірки, бо вибірка – це більш соціологічний термін. Ми провели, власне, адаптацію тих методик, ми маємо патент, але в нас він називається сертифікат. Тобто в нас адаптовані методики, які дозволяють діагностувати дітей з аутизмом за всіма правилами адаптації. Тобто це є повне визнання в Україні, легітимізація і, відповідно, в якщо ми пишемо свої науку, пишемо публікації в наукометричні, наукометричні визнані ці часописи, так, ну то вони вже є визнані, бо вони мають доказову базу в Україні. Тобто, коли би треба було шукати, де продіагностувати дитину з аутизмом, до кого звернутися, то абсолютно нам треба опиратися не стільки на соціальні мережі, де там кожен, скажімо, хто кому не лінь десь поїхав за кордон, привіз чергову діагностичну карту, яка вже давно-давно використовується в Україні. Тобто є пункти в Україні, зокрема Натхнення, де володіють цими технологіями. Окрім діагностичних технологій, ми говоримо також в рамках експерименту про адаптацію, яка теж пройшла адаптацію в нашому експерименті, яка опублікована в дисертаційному докторському дослідженні. Це є TEACH-технологія, яка сьогодні тільки починає заходити в Україну на рівні інформаційному. Вона вже давно в нашому експерименті працює, ми на неї опираємося. Це є використання елементів поведінкових підходів. Зокрема, теж і робота з ABA-підходами, але також і з іншими поведінковими, тому що в нас біобіхевіоральна поведінкова терапія, вона не тільки опирається на ABA, просто, ну, якби світова комплексна терапія, вона має значно більше технологій, ніж доходить до нас на Україну, і ті технології в першу чергу проходять через науковців. Науковці мають доступ до технологій. Практики через громадські організації також мають доступ. Але так як ми в експерименті об'єднали і громадський сектор, і науку,
і, власне, вміння займатися адаптацією методів і методик. Тому ми, власне, зосередили ці всі технології, які сьогодні пропонуються приватним сектором. Вони працюють в наших експериментальних майданчиках і дуже незаслужено не мають свого визнання. Незаслужено. Тобто ми просто, напевно, не маємо часу на те, щоб їх розповсюджувати і займатися тим рекламою. Але, пані Катерина, дозвольте мені ще раз зробити вам маленьку рекламу. Я зауважую у всіх, хто сьогодні слухає уважно вас, що у практиці опублікованих робіт пані Островська, є такі дуже цікаві теми. Це терапія навчання аутичних дітей, це і духовні засади психологічної допомоги батькам аутичних дітей, це особливості засади психологічної допомоги сім'ї дітей з аутизмом. Тобто треба зайти на сторінки опублікованих праць пані Катерини, у вас буде велике підґрунтя того, що вона напрацювала протягом всього життя і зростання свого сина. Пані Катерина, чи є можливість отримати у вас якусь кваліфіковану консультацію або навчання саме у вас, або у вашій організації, або у вашому Львівському університеті. Підкажіть, будь ласка, нам. Так, пані Олено, дуже вам дякую за приємні слова. Хочу просто сказати ще раз, що це напрацювання цілого нашого експерименту. І сюди також дуже активно долучалася і пані Наталя Шевченко, і ви також, зокрема. Але зараз ми пропонуємо, набираємо, власне, на новий курс аутизм, проблеми комплексної допомоги, тому якби от все це напрацювання, яке ми маємо, ми щедро хочемо поділитися. Безумовно, що ми пробували вивести це навчання через, ну, якби, скажімо так, можливо, через якісь ресурси там освіти, Міністерства освіти, але такої можливості, на жаль, немає. Тому якби ці курси, які ми пропонуємо, вони мають свою ціну, але в кожному випадку це може вирішуватися, ну, напевне, через органи місцевого самоврядування. От, це є двохрічний курс, і якщо би хтось був зацікавлений, то ми, пані Олено, можемо з вами мати тоді відповідно таку ніби співпрацю. Ви як той, хто збирав би інформацію, і ми би з вами тоді спілкувалися на цю тему. Дякую вам. Дякую. Учасники, пані Катерина, нас, на жаль, обмаль часу. Головне, ви сказали, саме головне, і я вважаю, що ти, хто був активним учасником, тут слухав, що це велика така комбінована праця, яка ґрунтується на засадах такої дуже конкретної діагностики, але мета навчання цієї дитини полягає саме в тому, що дитина повинна опанувати саме орієнтири для подальшого життя. Шановні учасники сьогоднішньої наради, інформація щодо навчання за двохрічною програмою підтримки і супроводу дитини з аутизмом ми отримаємо від пані Катерини, і всі бажаючі можуть мати потім доступ до цієї програми навчання. Пані Катерина, дуже вдячна вам за ваше спілкування з нами. І я передаю слово вашій, мабуть так, вченому вами колективу, нашій спеціальній школі натхнення, яка має певний досвід роботи з дітьми, які мають ментальні порушення, і особливо з дітьми, які мають спектр аутизму. Дякуємо вам, пані Катерина, за вашу таку ґрунтовну нам підказку, що робити. Якщо слухали уважно, майже всі методики, за якими потрібно працювати, пані Катерина вам фактично так пунктиром помітила. Дякуємо вам. Передаю слово пані Наталі Петрівні. Вітаю всіх присутніх. Дякую, Олена Миколаївна, що надали нам можливість поділитись нашим досвідом. Катерина Олексіївна дуже детально розповіла про наукове підґрунтя, підхід до роботи з даною категорією дітей. А ми сьогодні поділимось своїм досвідом роботи. Для інформації хочу сказати, що у нас в закладі навчається 242 дитини. Серед них 53 дитини з розладами спектру аутизму, які мають іще і інтелектуальні порушення. Таких дітей ми називаємо діти, які мають складні порушення розвитку. Хочу ще повідомити, що завдяки саме Катерині Олексіївні, і не тільки їй,
наші педагоги мають, майже всі наші педагоги мають дві вищі освіти. Перша – це педагогічна за предметом, і друга – це дефектологічна корекційна освіта. Також от саме про ці курси, про які говорила Катерина Олексіївна, наші педагоги в 16-му році, майже 40 вчителів і вихователів, пройшли ці курси і отримали посвідчення про підвищення кваліфікації. І це дало нам дуже багато знань. Я ще хочу, перед тим, як надам слово слухачу наступному, виступаючому наступному, прошу вибачення, хочу сказати, що я добре знаю, що ви теж багато навчаєтесь, ви теж багато чого знаєте. Тому ми сьогодні на меті не маємо вчити вас, як треба працювати з даною категорією дітей. Ми просто хочемо поділитися з вами тим досвідом, який ми напрацювали. Як ми працюємо з тими методиками, певними, які назвала Катерина Олексіївна, які вони дієві, які вони необхідні. І саме почнемо ми з того, що вчитель-логопед Череп Маргарита Миколаївна, вона розповість про важливість роботи психолого-педагогічного консиліуму, саме для чого він потрібний, як сказала Катерина Олексіївна, для того, щоб проводити якісний супровід протягом навчання дітей, а перед цим провести якісну діагностику, яка називається ППР. Будь ласка, Маргарита Миколаївна. Добрий день, шановні колеги. Всі почули Катерину Олексіївну і важливість обстеження дитини, тобто її правильну діагностику. І я сьогодні ознайомлю вас з досвідом роботи нашого психолого-педагогічного консиліуму школи, спеціальної школи. Основною метою якого є забезпечення діагностико-корекційного психолого-педагогічного вивчення дітей з порушеннями інтелектуального розвитку з метою надання рекомендацій щодо їх успішного навчання та виховання. Презентацію, будь ласка. Для реалізації мети ми вирішуємо такі завдання. Всебічно обстежуємо, здійснюємо комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дітей, що мають порушення інтелектуального розвитку, обстежуємо дітей з аутизмом. Визначаємо потенційні можливості та встановлюємо наявність у дітей особливих освітніх потреб для надання спеціальної корекційної допомоги. Також відстежуємо динаміку розвитку дитини, проводимо зрізи, спостереження на початку, за потреби всередині і на кінці навчального року. І обов'язково проводимо консультативну роботу з батьками. У вас може виникнути питання, навіщо нам це взагалі потрібно? До нас діти приходять вже з висновками з ІРЦ. Я спробую такий навести приклад з життя. От ваші знайомі подивилися цікавий фільм. Прийшли вам і розповідають. Там було так, показували про те і свої враження. І у вас, звісно, виникає бажання самому побачити це, щоб відчути ті емоції, які вони пережили, і познайомитися з тим фільмом. Так само і нам. Цікаво познайомитися з дитиною особисто, а не прочитати висновки РЦ. Хоча це теж дуже важливо. Тому в серпні місяці наш новий навчальний рік розпочинається з роботи психолого-педагогічного консиліуму, під час якого ретельно ми вивчаємо та спостерігаємо за дитиною її поведінкою. До складу консиліуму входить логопед, психолог, дефектологи, а також ми запрошуємо вчителів, які працюють, педагогів, вихователів, які будуть працювати з цією дитиною. В залежності від психофізичних можливостей дитини, спілкування з дитиною під час обстеження може тривати від 30 хвилин, а за потреби і до години часу. Під час обстеження дитині пропонують такі завдання. Ми допомагаємо визначити рівень її обізнаність довкілля, орієнтування в часі і просторі, інтелектуальні можливості, конструктивну діяльність, навчальні навички з математики і читання. Досить часто при обстеженні ми стискаємося з тим, що дитина показує кращі результати, ніж ми могли прочитати висновку ІРЦ. І батьки сидять і кажуть: «О, я навіть не знала, що він таке знає, чи він таке вміє». Але буває навпаки, коли
батьки підказують і запевняють, він це може, а ми цього не бачимо. І тоді ми витрачаємо значно більше часу для того, щоб знайти і виявити потенційні можливості дитини. Дитина може не показати знання з якоїсь сфери діяльності. Але для нас найголовніше – виявити ресурси дитини, визначити, як вона встановлює контакт, як вона взаємодіє з новою людиною, як виконує інструкції, розуміє звернене мовлення, сприймає допомогу. Ми намагаємося зробити все для того, щоб правильно оцінити рівень розвитку дитини. Це назад, презентація трошки не та пішла. І надати корекційні поради для наших педагогів і батьків. Це зараз слайд обстеження, яке проводить психолого-педагогічний консиліум по забранні. А також у нашій школі навчаються діти з розладами аутистичного спектру. І як вже ви чули з розповіді Катерини Олексіївни, і завдяки їй ми маємо такий потужний метод обстеження, як психолого-освітній профіль, ППР. Слід зазначити, що ППР є ефективним засобом оцінки не тільки дітей з розладом аутичного спектру, а також для всіх дітей з відхиленнями в розвитку. Ви бачите, значить, психолого-освітній профіль складається з 10 аркушів, куди ми заносимо результати обстеження, потім це підраховується, заноситься в аркуш обрахунків. І кресляться наступні графіки, де ми можемо спостерігати профіль шкали розвитку дитини і шкалу поведінки. Так, також надає можливість визначити інформацію щодо розвитку вміння наслідувати, сприйняття дрібної та великої моторики, зорово-рухової координації, пізнавальної діяльності, комунікації та активного мовлення. А в профілі поведінці ми можемо побачити можливість визначити ступені розвитку поведінки в стосунках між людьми, в іграх, способи реагування на подразники та також рівень розвитку мовлення. Психолого-освітній профіль ППР є ефективним засобом для оцінки можливостей дитини з розладами розвитку, оскільки більшість тестових матеріалів завдань не залежить від рівня розвитку мовлення. Тобто завдання «покажи», «дай», «візьми», «зроби». Гнучкість у проведенні тесту дозволяє пристосувати його до специфічної поведінки дитини. Ми можемо проводити обстеження на підлозі, під столом і навіть в коридорах школи. Окремі тестові завдання не обмежені в часі, інколи це триває 2 дні, а може й 3. Тестовий матеріал є конкретними та цікавими. На світлині ви бачите тестові матеріали, більшість яких зроблено фахівцями нашого закладу. Завдяки великій шкалі рівнів розвитку, розглянутих в тесті, кожна дитина може досягти добрих результатів. Мовні елементи тесту відділені від чітких завдань. За результатами тесту ППР ми визначаємо актуальний рівень розвитку дитини, який, як правило, може відрізнятися від фізіологічного її віку. Деякі діти можуть показувати рівень різний розвитку в різних сферах. Тому корекційні методики навчання повинні пристосовуватися відповідно до рівнів розвитку дитини. Наприкладу, 5-річна дівчинка, в якій зорово-рухова координація відповідає її 5-річному віку, а розвиток розуміння мовлення на дворічному, відповідає дворічному віку. Цю дівчинку можна навчити, наприклад, їздити на велосипеді, але інструкції, які повинно їй давати, повинні бути на мовному матеріалі, зрозумілому для дворічної дитини. Під час обстеження ведеться спостереження, яке фіксується у відповідному бланку, а батьками заповнюється опитувальник для батьків, де вони діляться своїми спостереженнями. Вся ця інформація нам допомагає і дає можливість оцінити і виявити ресурси та знання дитини з розладом аутичного спектру і скласти відповідні рекомендації для подальшої корекційної роботи наших спеціалістів під час освітнього процесу. Тому, на нашу думку, робота психолого-педагогічного консиліуму в школі, який здійснює комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, є корисною і необхідною. І не тільки на нашу, а й на думку Катерини Олексіївни. Дякую за увагу.
Дякую, Маргарита Миколаївна. Я так зрозуміла, що всі відчули необхідність і потребу в проведенні такої діагностики, тому що саме від того, що ми дізнались про дитину, є підставою для того, як складати подальше планування діяльності з цією дитиною. До речі, хочу сказати, що серед тих сфер, які ми обстежуємо, ми спираємось відповідно до наукових досліджень на ті сфери, з яких потрібно починати свою діяльність для того, щоб підтягнути інші сфери, в яких є проблеми і порушення розвитку. Якби в нас була з вами жива зустріч, я б хотіла почути такі відповіді на такі запитання. Чи складно працювати з дитиною з інтелектуальними порушеннями, особливо якщо вона має ще розлади спектру аутизму? Мабуть, би всі сказали, що складно. А чим відрізняються підходи у викладанні для дітей з інтелектом норма і дітей з інтелектуальними порушеннями та ще й з розладами спектру аутизму? Безумовно, коли ми плануємо свою роботу, ми беремо за основу навчальний план, де враховуємо інтелект дітей, який виставлений, коли дитина прийшла до нас у заклад. Але неможливо працювати з дітьми з складними порушеннями розвитку, які мають розлади спектру аутизму, якщо ти не знаєш класику жанру, вибачте за такий вислів, але якщо ти не знаєш, як потрібно працювати з дітьми з інтелектуальними порушеннями. І в цьому питанні нам допоможе розібратися і розкаже про свій досвід роботи вчитель-дефектолог Світлана Володимирівна Адут. Будь ласка. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Всі діти зраз мають порушення соціальних взаємодії та спілкування, комунікації. Але рівень інтелектуального розвитку цих дітей може бути різним. Це може бути нормальний, легкий та помірний. Ми працюємо з дітьми, які мають порушення інтелектуального розвитку легкого та помірного ступеню. Особливості навчання дітей з інтелектуальними порушеннями, в тому числі з порушеннями дітей з РАС, автори одного з методичних посібників, посилання ви можете побачити внизу, порівняли із складанням кубика Рубіка. Презентацію можна? Є. Дякую. Якщо не знати спеціальних прийомів і методів роботи з ними, то вони здаються такими ж незрозумілими, як кубик Рубіка. Але застосування у роботі правильних відповідних підходів сприяє складанню цього кубика. Для навчання дітей з інтелектуальними порушеннями використовуються ті ж методи, що й для навчання дітей з нормальним інтелектом. Проте застосування цих методів буде інакше. Поєднання слова, образу, практичних дій є специфіка навчального процесу в спеціальній школі. Також специфіка полягає у використанні спеціальних засобів корекції. Це і адаптація змісту до можливостей дітей, наочність навчання, уповільненість процесу навчання, повторюваність у навчанні, оптимізація темпу роботи та динаміки втомлюваності, дотримання охоронного режиму. Окремої програми корекції на уроках не існує. Вся корекційна робота у процесі навчання проводиться на матеріалі навчальних предметів. Теоретичний матеріал, як працювати з дітьми, які мають порушення інтелектуального розвитку, та дітьми з РАС, дуже легко зараз знайти на теренах інтернету, і всі охочі можуть ознайомитись з даною літературою. Але знати шлях і пройти його – не одне і те ж саме. Всі педагоги нашого закладу мають дуже великий багаторічний досвід роботи з дітьми, які мають порушення інтелектуального розвитку. І сьогодні я хочу поділитися з вами деякими практичними навчально-корекційними прийомами навчання таких дітей з легким ступенем порушення інтелектуального розвитку, які ми застосовуємо на уроках навчання грамоти, читання, письмо та математиці. Дітей зараз ми теж навчаємо, застосовуючи подібні навчально-корекційні прийоми, але вже після того, як ми відкоригуємо поведінку такої дитини і структуруємо цю поведінку, тоді ми вже можемо навчати таких дітей за навчально-корекційними, використовуючи навчально-корекційні прийоми для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку. Отже, щоб навчально-корекційна робота з такими дітьми була ефективною, ми її будуємо за принципом «краще раз побачити, ніж 100 разів почути».
Наочні методи є вкрай важливі у навчанні дітей з порушеннями інтелектуального розвитку, тому що саме вони відповідають наочно-предметному характеру мислення таких дітей і в роботі сприяють корекції недорозвинених процесів абстрагування та узагальнення. Темп роботи на уроці повинен бути уповільнений. Повторення, але не тільки повторення вже вивченого матеріалу як актуалізація знань, а повторення, щоб вивчити. Один і той самий навчальний матеріал, який дитині треба засвоїти, ви повторюєте в різних варіаціях. Обов'язкова візуалізація. Дитина повинна побачити будь-який матеріал, який вона вивчає. І навіть абстрактні поняття ви намагаєтесь знайти асоціацію у дитини з цим поняттям та відчути. Включаємо в роботу більшість аналізаторів – і слухове сприймання, зорове, тактильне, рухове. Потім ми вчимо дітей застосовувати на практиці отримані знання. На уроках математики. При навчанні дітей лічбі і рахунку ми починаємо працювати з конкретними матеріалами, так як мислення у дітей з порушенням інтелектуального розвитку наочно-предметне. Ми використовуємо предмети, картки, лічильні палички, пальці. Вже пізніше ми включаємо рахунок звуків, рухів і предметів на дотик. І таким чином ми досягаємо навчальної мети – навчитись рахувати, лічити предмети, перелічувати їх, та паралельно корекційної мети – корекція видів пам'яті, корекція мислення, ми переходимо від конкретного до абстрактного і формуємо поняття у дітей уявлення, що рахувати можна все. Знайомство з числом і цифрою. Для запам'ятовування образу цифри ми підключаємо в роботу всі аналізатори. Ми демонструємо цифру, прописуємо в повітрі, ліпимо, штрихуємо, замальовуємо, обводимо пальчиком цифри різної структури, викладаємо з елементів, багаторазове вправляння у прописуванні даної цифри в зошиті. Якщо дитина не пише, ви починаєте працювати рука в руці. Поступово зменшуєте свою присутність, потім вже дитина може працювати по олівцю, писати і далі вже самостійно. Обов'язково під час виконання будь-якого завдання ми включаємо в роботу, якщо це можливо, якщо це мовленева дитина, мову. Проговорювати, називати те, що дитина робить, проговорювати, називати цифру, яку вона пише. І задаємо навідні питання, яку цифру ти зараз пишеш, яку цифру зліпив. На початковому етапі при знайомстві з цифрою і числом наші діти не диференціюють поняття число і цифра. Це вже буде відбуватися трошечки пізніше, коли діти будуть вчити двоцифрові числа. Тому, коли ми працюємо над запам'ятовуванням цифри, ми обов'язково проводимо паралель з числом. Яку цифру виклав? 3, покажи 3 пальчика. Яку цифру зліпив? 5. Зліпи 5 кружечків. І таким чином ми знову ж таки досягаємо навчальної мети вивчити цифри, співвідносити, навчити дитину співвідносити кількість числом та цифрою і паралельно корекційну роботу проводимо. Корекція видів пам'яті, мовної, зорова, слухова, моторна, корекція уяви, корекція процесів мислення, конкретне, абстрактне. І розвиток дрібної моторики та мови. Велику увагу на уроках математики ми приділяємо роботі над числовим рядом. Для багатьох дітей це потім стане опорою при виконанні арифметичних дій. Числовий рядок завжди знаходиться в полі зору наших дітей. Також ми використовуємо числові лінійки. Для кращого запам'ятовування місця числа – діти викладають числовий рядок, записують числовий рядок в прямому і зворотньому порядку від заданого числа. Граємо в ігри, числа розгубились, пропущене число, сусіди числа. Це дуже важлива робота, і тому роботу над числовим рядом і усний рахунок ми проводимо на початку кожного уроку математики. Порівняння чисел. Знову ж таки, ми працюємо з наочно-предметним мисленням дітей, тому починаємо
виконувати порівняння на конкретному матеріалі. Пізніше ми підключаємо числа, тобто порівнюють діти конкретні матеріали, співвідносять з числом, далі числа з опорою на числовий рядок, і потім вже діти можуть порівнювати просто числа, коли в них вже сформоване поняття про число. Десятковий склад діти вивчають, знову ж, конкретному матеріалі. Коли на першому уроці ви даєте поняття про десяток, ми даємо поняття про десяток, ми з дітьми робимо перший десяток. Відраховуємо 10 лічильних паличок, скріпляємо їх, і цим десятком вже діти будуть користуватися при вивченні даної теми протягом всіх уроків. Також ми використовуємо ось такі таблички-підказки, десятковий склад чисел 11-12, вони є в зошиті у кожної дитини, і протягом вивчення чисел другого десятку діти користуються ними, деякі діти навіть виконують арифметичні дії з опорою на дану табличку. Також арифметичні дії діти виконують на конкретному матеріалі, на лічильних паличках, пальцях, використовуємо умовні позначки. Найскладніше дітям виконувати дії з переходом через розряд. І тут нам у нагоді стає спосіб прилічування і відлічування. Ви зараз можете побачити відео, як діти рахують, користуючись даним способом. Це буде більш складне завдання, не поспішайте, тобі треба порахувати. А звук можна? Зараз буде. Шість. Правильно. Уважний. Вставляємо число. Напиши гарно, будь ласка, цифру 6. Сім голови, шість над пальцем. 7 викидаем. 8, 9, 10, 11, 12. Еще раз, будь ласка. Уважно. 7 голови, 6 на пальцах. Викидаем. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так. Розв'язок задач це сама складна діяльність наших дітей, так як задача – це логічне мислення. Ми маємо наочно-предметне мислення.
Дякую. Тому на початковому етапі ми працюємо над задачею колективно. Вчитель вчить дітей розв'язувати задачі, навчаємо дітей їх розв'язувати. Текст задачі ми підбираємо простий, на побутові теми, зрозумілий для дітей, і використовуємо додатково ілюстрації для кращого розуміння змісту задачі. Навчання грамоти читання. Порядок вивчення букв у спеціальній школі, тобто у нас, відмінний від загальноосвітніх закладів. І ви можете побачити на екрані, він поділений умовно на 4 етапи, і ви можете бачити порядок їх вивчення. Методика вивчення букв у всіх класична. Звук – буква. Коли ми виділяємо звук у слові, перший звук у слові для вивчення букви, ми добираємо 4-5 картинок, можна і більше, для того, щоб дати більше шансів дитині запам'ятати хоча б одну картинку, яка в подальшому може стати асоціацією для запам'ятовування букви. Наприклад, дитина забула букву, але її вразила зебра, малюнок зебри. Ми не даємо пряму підказку, не називаємо букву, називаємо той малюнок, який дитина запам'ятала, зебра. І дитина вже, о, згадав, це буква З. Після виділення звука ми даємо поняття про звук. Звук – це абстрактне поняття для наших дітей. Тому ми включаємо схему «слово, образ, дія». Діти проговорюють. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Бачать перед собою малюнок вуха, рот і показують. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Вухо, рот. Поняття про букву. Букви ми, алгоритм той же, бачимо, показують око, і пишемо, імітують письмо. Демонструємо букву. Назва букви для наших дітей – це назва звука. Звук «м», буква «ми». Алфавітну назву букв ми даємо тільки після вивчення всіх букв і сформованому вмінні читати вже на уроці української мови, коли вивчаємо тему алфавіт в 2-му і 3-му класі. Вивчення образу друкованих букв, запам'ятовування образу букв друкованих відбувається аналогічно цифрам. Ми використовуємо розмальовки, ліпимо, викладаємо з паличок, з мозаїки, створюємо букви з тіла. Тобто підключаємо в роботу всі аналізатори. Формування навички читання – це дуже складний, кропіткий процес для наших дітей. На кожному уроці ми відпрацьовуємо навичку читання, працюючи з складовими таблицями. Такі набори складових таблиць є в кожної дитини, і кожна дитина буде працювати зі своєю табличкою. Хтось буде читати закриті склади, хтось відкриті, а хтось буде вже відпрацьовувати читання складів із збігом приголосних. Ми всі стикаємось з тим, що дитина вже може прочитати склад, але не може, склади, але не може синтезувати їх у ціле слово, не сприймає цілісно. Тут нам на допомогу можуть прийти картки, я їх називаю усвідомлене читання, це по типу карток Домена, але не за певною тематикою, а за складністю слів. Починаємо з односкладових слів. І такий вид роботи допомагає дитині навчитись синтезувати склади у слова, і дитина починає сприймати слово як єдиний образ і розуміти, що кожне слово має певне значення. Нашим дітям важко встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, а також у них дуже обмежений словниковий запас. Тому при роботі з текстами ми проводимо дуже велику словникову додаткову роботу, використовуємо додаткові ілюстрації до тексту з підручника і опрацьовуємо текст частинами, а вже пізніше складаємо це все в єдину картину для розуміння дитини. Урок навчання грамоти письмо. Кожен урок ми починаємо з вправ для розвитку дрібної моторики та пальчикової гімнастики. Це підготовка руки до письма. Аналогічно письму цифр ми вчимо писати дітей букви. Рука в руці, по олівцю самостійно. Обов'язкове багаторазове вправляння. Тому прописи ми готові, друковані, не використовуємо. Вони є неефективними для наших дітей. Там дуже мало зразка і невідповідність порядку вивчення букв. Співвідношення друкованої рукописної букви, а також запам'ятовування
образу рукописної букви. Складний процес, але тут нам на допомогу приходять, знову ж таки, таблички-підказки, які на початку навчання діти мають всі в своїх зошитах. Поступово необхідність їх використання зменшується, діти запам'ятовують образ рукописної букви, вміють вже співставляти її з друкованої букви. І обов'язково настає той час, коли діти вже можуть працювати самостійно. Ось так, поступово, від простого до складного, ми складаємо кубик Рубіка, тобто навчаємо дітей з порушеннями інтелектуального розвитку. І я сподіваюся, що дана інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую вам за увагу. І хочу відповісти на питання, яке задавали нам. Директор, можна питання про оцінювання? А, ось, є. Ви нам задали питання, чи можна не оцінювати рівень навчальних досягнень учнів зраз? У разі оцінювання підкажіть, де можна знайти критерії. Як я вже сказала на початку свого виступу, діти зраз мають різний рівень інтелекту. І відповідно вони навчаються за відповідною програмою. Чи це буде програма вашої загальноосвітньої школи, чи це наша програма. Тому і оцінюються діти відповідно до тієї програми, за якою вони навчаються. Або за вашими критеріями оцінювання, або за нашими критеріями оцінювання. Не існує дітей, яких не оцінюємо. Вербальне, формуюче оцінювання в початковій школі. Рівень оцінювання теж ви виставляєте в 3-4 класі, в кінці семестру. І ці діти, цим дітям ви теж їх оцінюєте відповідно той програми, за якою вони у вас навчалися. І критеріям оцінювання або нашої, або вашої школи. Я думаю... Зрозуміло, да? Тут мається на увазі, що оцінюється не дитина, в якої є розлади спектру аутизму, а просто дитина, яка має певні інтелектуальні знання. І відповідно до цих знань відбувається оцінювання. Так, оцінюється завжди, ми оцінюємо рівень пізнавальних можливостей дитини. Що дитина вивчила, як вона засвоїла ту програму, з яку ви її склали. А програму ви складаєте, да, відповідно до програми або нашої, або вашої ще школи. Дякую вам. Дякую. Володимирівна, на початку свого виступу я заакцентувала увагу, що в нашій школі навчається 53 дитини з розладами спектру аутизму. Якщо взяти простий арифметичний рахунок, це майже кожна п'ята дитина має розлади аутистичного спектру. Такі діти в нашій школі навчаються як в окремих класах, ми ці класи називаємо класи для дітей з складними порушеннями розвитку, так і умовно можна сказати, в нас є своя інклюзія, коли в класі для дітей з інтелектуальними порушеннями легкого ступеню сидить одна-дві дитини, яка має розлади спектру аутизму. Коли з'явились у нас перші такі учні, безумовно, ми відчули брак знань. Ми теж не знали, що з ними робити. І велике бажання допомогти цим дітям від самих педагогів надійшла ініціатива запросити людей, які вже це знають і це вміють. І ви чули про Катерину Олексіївну, що вперше ця робота почала проводитися в місті Львові, в школі «Довіра». Там уже був експеримент спочатку регіонального рівня, потім всеукраїнського, щодо напрацювання моделі роботи з дітьми з розладами спектру аутизму. Там ми познайомились з Катериною Олексіївною, тоді ми і приєднались до цього експерименту, і після цього двічі, тричі на рік Катерина Олексіївна приїздила до нас з семінарами навчальними, де ми оволоділи багатьма методиками роботи з дітьми з розладами спектру аутизму. І саме чому я сказала, що обов'язково вчитель має знати класику жанру викладання для дітей з порушенням інтелектуального розвитку. Тому що всі наші учні мають порушення інтелектуального розвитку, це первинна, і, по-друге, це розлади спектру аутизму. З цього питання своїми напрацюваннями поділиться вчитель початкових класів, вчитель-дефектолог Неводніч Ольга Вікторівна. Будь ласка. Дякую, Наталя Петрівна. Так, доброго дня всім.
Працюючи та навчаючись з даною категорією дітей, ми впевнились, що будь-яку дитину з аутизмом можна привчити до порядку, організувати її, адаптувати у дитячому колективі та сприяти її подальшому розвитку. Але для цього процес введення дитини з аутизмом до дитячого колективу в освітній простір має бути поступовим та продуманим. Для того, щоб почався будь-який навчальний процес, дитина має відчувати себе комфортно, їй має бути зручно, вона має почуватися в безпеці, бути зосереджена і тільки тоді розуміти, що з нею відбувається. І тільки тоді ми можемо говорити про навчальний процес. Але ми всі добре знаємо, що для кожної людини зміна середовище – це вихід з зони власного комфорту, а отже це стрес. Зміна середовища, зміна інших людей для дітей з аутизмом – це завжди дуже такий складний процес. Отже, для поліпшення цього процесу ми в нашому закладі створили певні умови. А саме, перше, це структурування. Ми структурували простір навколишній. І перш за все, це структурування класної кімнати, де ви можете бачити в нас яскраво виражений навчальний осередок, в якому діти навчаються. Далі, будь ласка. Тут ви можете бачити осередок відпочинку. Він може бути організований по-різному. Це, ну, перебільше, це килимочок, це диван, на якому дитина може відпочити, це може бути сенсорний килимок, сенсорне яйце і так далі. Все це підбирається в залежності від особливостей саме дітей з аутизмом. Дуже важливу роль в структуруванні простору відіграє структурування простору навколо конкретної певної дитини. В мене був випадок, коли навчалася дівчинка з аутизмом. Навчалася вона в класі, де є 14 дітей. Це певного такого роду інклюзія в нашому закладі. І ось за проханням мами дівчинку посадили за окремою одномісною партою. Простір біля цієї парти був не обмежений ніким та нічим. І під час навчального процесу дівчинка постійно піднімалася, була стурбована, плакала, вокалізувала, ходила по класу. І, звичайно, за таких умов навчальний процес не міг відбуватися. Я дуже багато часу витрачала на те, щоб дівчинку заспокоїти, усадити її за навчальне місце. Ну, і, звичайно, страждали всі діти. Такий процес у нас міг тривати, ну, по-різному. Інколи 10-15 хвилин, а інколи і урок, а то і більше. Тому ми вирішили структурувати простір навколо дитини, а саме пересадили дівчинку ближче до себе, тобто попереду мій стіл, перед столом її парта, робоче місце, з обох боків парти сидять діти, і таким чином ми створили для дівчинки візуальні кордони. Я попереду, в зоні її доступу витягнутої руки, а з обох боків інші діти. І вона якби почувала себе безпечніше і неодинокою. І поведінка дитини змінилася. Вона перестала такою бути збентеженою, зменшилася кількість вставань під час уроку, вона перестала вокалізувати, плакати. І у нас почався відбуватися вже певний навчальний процес. Отже, стан тривоги замінив стан спокою. Особливу роль в роботі з дітьми з аутизмом відіграє візуальна підтримка. Далі, будь ласка. Вона допомагає орієнтуватися дітям в просторі, освоювати нове, невідоме,
За допомогою візуалізації можна організувати дитину до конкретної дії, взаємодії, до комунікації. Це можуть бути і картки ПЕКС, і піктограми, і малюнки, і реальні фото. Як це працює? В нашому закладі на вході в будь-яке приміщення є відповідна візуальна позначка. Наприклад, класна кімната, або це туалет, або це може бути інструкція, як правильно мити руки і так далі. В кожному класі у нас на партах є позначки, як ви можете бачити на фото, з фотографією дитини та її ім'ям. Відповідні позначки будуть так само знаходитися і на шафах, і на шкільних приладдях. Для чого це потрібно? Дитина швидше орієнтується в просторі, вона знає, де її робоче місце, де лежать її особисті речі, і відчуває себе комфортніше. Дуже дієвою є візуальна підтримка для пояснення певної дії, яку потрібно виконати або змінити дію. Наприклад, в мене зараз навчається хлопчик, який з аутизмом, який в першому класі до нас прийшов, він в діалог не вступає, мовлення в нього спонтанне, не ціленаправлене. Коли йому щось потрібно, він не звертається з проханнями. Але в нас є режим шкільний, ми маємо ходити кожного дня до їдальні. І ось, йдучи до їдальні, ми стикнулися з такою проблемою, що хлопчик падає на підлогу, кричить, б'ється головою об різні поверхні. І тоді ми саме використали цю візуалізацію. Ми показували хлопчику картку «Їдальня». І ще перед тим, як виходити з класу. Далі і повторювали, нам потрібно йти в їдальню, ми йдемо в їдальню. Коли ми виходили, йдучи до їдальні, ми цю картку тримали в полі зору хлопчика. Повторювали, підкріплювали її, його похвалою, ми казали, що ти молодець, ти йдеш до їдальні. І вже таким чином ми за тиждень, ну, з цим хлопчиком за один тиждень, ми змінили його поведінку, ми стали ходити спокійно до їдальні, але в першому класі ця картка у нас була, як вона поруч з нами постійно була, ми тільки з нею ходили до їдальні. І, до речі, саме ця картка, коли хлопчик почав подальшому її бачити, він бачив картку «Їдальня» і сам повторював «Їдальня, кушать». Тобто вже ми побачили, що мовлення дитини стало ціленаправленим, а не просто спонтанним. І ще один, будь ласка, наступний слайд. Ще один випадок з тим самим хлопчиком був, коли ми одного разу, підходячи до їдальні, ми стикнулися з такою проблемою, що було скупичення дітей. Адже ми звикли мити руки праворуч від входу до їдальні, як ви можете бачити на фото, і там було багато кількість дітей. Я запропонувала дітям підійти до інших рукомийників вимити руки. І цей хлопчик почав знову ж таки падати на підлогу. І істерика знову. Звичайно, така поведінка дію унеможливлює. І нам вимити руки не вдалося. Тому наступною моєю метою стало навчити хлопчика мити руки вже з іншого боку їдальні, тобто розширити межі простору дитини. І знову допомогла візуалізація. Наступного разу, йдучи до їдальні, ми взяли вже з собою додаткову картку «Мити руки». Знову таки тримали протягом всього маршруту до їдальні картку «Їдальня» і пояснювали, зараз будемо мити руки. І так поступово, крок за кроком, нам вдалося вимити руки. Далі підтримку, допомогу у виконанні дій ми зменшили,
На даному етапі хочу сказати, що дитина спокійно миє руки, що праворуч, що ліворуч біля їдальні, пересувається взагалі всією школою самостійно. Тобто ось так добре нам допомогла візуалізація. Ще хочу зазначити один такий важливий момент, що начебто на перший погляд така поведінка дитини, саме цього хлопчика, падає на підлоги, істерика, здається, що це так звана небажана поведінка. Але ми з нашими колегами, з членами мультидисциплінарної команди, обговорювали цю ситуацію і прийшли до висновку, адже така поведінка хлопчика спостерігалася також, коли він приходив на інші заняття в інші класи, в інші кабінети, дякую. Ось, і ми прийшли висновку, що це мова тіла, тобто, хлопчик не може вступити в діалог, він не може сказати, що він відчуває. І так своїм тілом він нам показував, що він боїться йти, він не розуміє інструкції, словесної інструкції йому недостатньо, йому потрібна візуальна підтримка. Ось такий був випадок. Будь ласка, далі. Також в нашому класі, в кожному класі нашого закладу є візуальний розклад, який ви можете бачити в презентації. Цей розклад добре працює не тільки для дітей з аутизмом, а взагалі для всіх учнів, а особливо, якщо це діти невербальні. Він добре структурує дітей у часі, дитина бачить, які в нього сьогодні завдання, що зараз вони будуть виконувати, що вони вже виконали. Один з моїх учнів перебуває на пансіоні в нашому закладі. Він дуже сумує за мамою. І ось саме завдяки цьому розкладу хлопчик спокійніше ставиться і відчуває себе спокійно і залишається спокійно, чекає п'ятниці. Як ми це робимо? Ми опрацьовуємо кожного дня, ми дивимося, який день, що сьогодні, наприклад, дивись, сьогодні вже четвер, нам потрібно виконати ось такі-такі завдання, а після четверга завтра п'ятниця, а в п'ятницю прийде мама. І ось таким чином діти спокійно, це їх заспокоює, урівноважує, і вони виконують крок за кроком завдання. Після кожного виконаного завдання ми переміщуємо картку в графу «Виконано». І таким чином ще дитина бачить, скільки він завдань виконав, який він молодець. І саме це заохочує, знову ж таки, його до виконання наступних завдань, тому що коли він виконує завдання, його похвалять, оцінка діяльності дитини. І це призводить також до систематичності в роботі. Далі, будь ласка. Дуже добре працює ось така візуальна картка спочатку, потім. Вона допомагає організувати діяльність дитини. Дітям потрібно знати, який буде наступний крок, що буде далі. Або за допомогою такої картки можна домовитися з дитиною. Наприклад, дитина хоче малювати, а вам потрібно, щоб дитина виконала конкретне завдання. І ми тоді кажемо, що спочатку ми виконуємо завдання, а потім ти малюєш. І таким чином ця картка, ну, дуже дієва картка. Також, до речі, саме така картка з однією з моїх учениць допомогла актуалізувати вже фразове мовлення. Дівчинка спілкувалася тільки окремими словами, а починали ми з нею працювати з цієї картки, що спочатку школа, потім додому. В графу «потім» ми розміщували картку «будиночок додому» і фотографію мами. І ось саме оцей зв'язок, спочатку школа, потім додому з мамою. І ось таким чином ми
так би мовити, спонукали дитину вже до фразового мовлення. Для цієї дівчинки взагалі була створена окрема комунікативна книга, в якій в неї знаходилася, перш за все, картка спочатку, потім, потім візуальний розклад особистий для дівчинки. Для неї це було дуже важливо. Ми проговорювали, що їй потрібно зробити. Після того, як вона виконувала завдання, вона уходила відпочивати, вже перемічувалась в зону відпочинку, де вона відпочивала. Адже виконання завдань потребує зосередження та концентрації уваги. Тривале виконання завдань може призвести до сенсорного перенавантаження дитини. Тому дуже важливими для дітей з аутизмом є заспокійливі сенсорні відчуття, які вона може отримати саме в наших організованих куточках відпочинку. Далі, будь ласка. Моя учениця кожного разу після виконання завдання йшла відпочивати або гойдатись на фітболі. Там у нас є на світлині краєчок, трішки видно цей фітбол, або занурювалася у сенсорне яйце. Ось саме на цій фотографії дівчинка лежить на диванчику всередині сенсорного яйця. Як гойдання, так і додатковий тиск на все тіло дає відчуття власного тіла в просторі, який потребує дитина. Інколи діти не можуть сидіти весь час на уроці, тому для них добре працює часткова участь у навчальному процесі. Тобто, спочатку дитина виконує завдання, а виконавши, йде відпочивати. Це те, про що я вам розповідала тільки що про дівчинку, яка виконувала завдання і переміщувалась в зону відпочинку. Після невеликого відпочинку нам дитину знову потрібно залучити до навчального процесу. Наступне, будь ласка. І в цьому нам дуже добре допомагає таймер або жетони. Як це працює? Наприклад, учениця або учень відпочиває, гойдається на м'ячі або займається своєю улюбленою справою. А вам потрібно через декілька хвилин розпочати навчання. Тому ми показуємо картку з жетонами, яка ви можете бачити. Привертаємо увагу дитини, адже тут дуже важливий є момент зорового контакту, хоча б на долю секунди, щоб дитина побачила. І кажемо, в тебе є там 3 жетони. Коли вони закінчаться, ти сідаєш за парту. І дитина продовжує займатися своїми улюбленими справами. Далі, через деякий час, який ви собі намітили, знову ж таки показуємо, кажемо, знімаємо жетон і кажемо, в тебе залишився там 2 жетони або 1 жетон. І так поступово знімаючи всі жетони, коли вони закінчуються, дитина спокійно встає і сідає за парту. Все це ми використовуємо в своїй роботі. Завдяки цим жетонам також ми з дівчинкою навчилися такої навички, як чекати, просто сидіти і чекати. А для дітей з аутизмом це дуже-дуже є важливим. В мене все. Дякую за увагу. Ось так ми працюємо. І там ще були відповіді на запитання, так? Так, надійшли питання. Ну, перше таке питання. Чи існує домашнє завдання для дітей з РАС? Чи повинні батьки допомагати робити домашнє завдання? Ну, наскільки ми всі з вами знаємо, що взагалі в початковій школі за програмою НУШ домашнє завдання несе рекомендаційний характер. Так само ми використовуємо для дітей з аутизмом, надаємо рекомендації батькам. На прохання, так, дякую, за проханням батьків. В мене зараз на даному етапі, саме в моїй практиці, в мене батьки просять, дайте нам, будь ласка, якісь невеличкі рекомендації завдання. Я такі завдання надаю.
І, звичайно, як і в загальноосвітніх закладах, коли ми надаємо якесь завдання, ми обов'язково даємо інструкцію, як його виконувати. Чи мають батьки допомагати, да, виконувати? Так, так, чи мають, звичайно. Адже дитина сама не впорається. І наступне було питання. Чи можна вважати успішним процес навчання невербальної дитини, яка досягла 12 років? Ну, якщо ми правильно зрозуміли це питання, то мова йде про пубертатний період розвитку дитини. Звичайно, такий в цей період дитина почуває, її поведінка змінюється, вона може бути збентежена, агресивна, ось такі відбуваються зміни. Але це не значить, що дитина не може навчатися успішно. Що стосується мовлення дитини, якщо дитина невербальна, це не значить, що вона не вміє спілкуватися. І для засвоєння, для перевірки її знань, ми використовуємо різні інші методи. Так, як на початку казала Маргарита Миколаївна, покажи, дай. Надаємо право декілька варіантів. Там, вибери правильну відповідь із 2-3 варіантів. Ну, ось так. Ну, мабуть, правильно, я ще надам відповідь на одне з питань, яке теж надійшло. Що повинна вміти дитина зраз по завершенню 9 класу? Ну, хочу сказати, що питання, мабуть, складне. Чому? Тому що ви всі дуже добре знаєте, що діти зраз – це дуже різні діти. Кожної дитини немає схожої на іншу дитину. Це перше. По-друге, кожна дитина має різний рівень інтелектуальних знань. Тому конкретно відповісти на все питання, що має знати дитина по завершенню 9 класу, неможливо. По-перше, за якою програмою вона навчалася, яка корекційна робота проводилася, і взагалі, які в неї індивідуальні були можливості і як вони розкривалися. Тому це чисто конкретно під кожну дитину треба працювати і шукати відповідь. Я дякую Ользі Вікторовні за те, що вона розповіла. Вона зараз вам розказала про саме ту програму «Teach», про яку говорила Катерина Олексіївна. Саме головне – це структурування і візуалізація, часткова участь і так далі. Тобто ми використовуємо в повній мірі цю програму. І вона, хочу сказати, дуже дієва не тільки для дітей з розладами спектру аутизму, а взагалі для всіх дітей, які мають порушення інтелектуального розвитку. А ще я хочу сказати, що ми дуже шукаємо різні шляхи в роботі, щоб покращити навчання наших учнів. І для того, щоб зменшити сенсорне навантаження, ми вже декілька років працюємо без дзвоників. І я хочу сказати, взагалі стало в школі набагато тихіше. І покращується психоемоційний стан завдяки і програмі Teach, і завдяки тим умовам, які ми створюємо для навчання наших учнів, в тому числі для навчання учнів з розладами спектру аутизму. Продовжуємо далі. В нашому закладі також є діти, які знаходяться на індивідуальній формі здобуття освіти, педагогічний патронаж. Ще? Ні? А що таке? Добре. Значить, будь ласка, як організовується навчання здобувача освіти у нас в закладі на індивідуальній формі здобуття освіти, педагогічний патронаж, розповість вчитель Тарадай Марина Олександрівна. Вона працює з хлопчиком, який має інтелектуальні порушення помірного ступеня в поєднанні з розладами спектру аутизму. На сьогодні він уже у нас в 8 класі. Будь ласка, Марина Олександрівна. Добрий день, колеги. Щоб навчитися, треба вчитися. Тому ми постійно займаємося самоосвітою та збагачуємо свої знання. Завдяки нашому науковому керівнику Островській Катерині Олексіївні ми пройшли навчання та здобули знання, які тепер впроваджуємо в свою роботу.
Також гарний досвід роботи я отримала, працюючи з нашим директором Наталею Петрівною в таборі з дітьми з аутизмом в Америці. А потім у таборі «Слава». Так. Тож сьогодні хочу поділитися своїм досвідом роботи з індивідуальної форми здобуття освіти з учнем, який має інтелектуальні порушення помірного ступеню в поєднанні з розладами спектру аутизму. Цей учень спочатку навчався 4 роки в класі, але так як потребував більшої уваги, додаткової допомоги в комунікації та соціалізації, індивідуального підходу, був переведений на індивідуальну форму навчання завдяки тому, що мама зробила все, що від неї залежало. Успішними методами в моїй роботі є використання методів відтермінованого й одночасного підказування, поступове зменшення допомоги і система найменших підказок, сприяння підтримування та узагальнення навичок. Наприклад, учень називає пори року. На питання «Яка зараз тиша?» я даю час на роздум. Якщо ж відповіді все-таки немає, я даю підказку наступним питанням. Чи зараз зима? Якщо він каже «так», я наводжу інші питання. Чи лежить зараз сніг? Чи приїхав він до школи у шапці та в зимній куртці? Чи дуже холодно на вулиці? Коли він відповідає правильно, що зараз ні, не зима, я задаю наступне питання. А чи зараз літо? Якщо учень відповідає, що так, тоді використовую наступні питання. А чи навчаються діти в школі влітку? Коли відповіді все ж таки немає, я даю наступну підказку, яка зараз пори року, якщо діти пішли до школи після літніх канікул, коли листя жовтіє та опадає. І таким чином не залишаю йому можливості відповісти неправильно або залишити питання без відповіді. Це метод відтермінованого і одночасного підказування. Щодо поступового зменшення допомоги, це приклад, коли дитина плакала, як мій учень на початку нашої з ним роботи, коли в нього щось не виходило, або він щось не вмів, або не розумів. Тому що цей учень з розладами спектру аутизму, який має проблеми з комунікацією та соціалізацією. І тому я спочатку вчила його просити про допомогу. А саме, коли він починав плакати або нервувати, я казала, не можеш сам, скажи, допоможіть мені, будь ласка. Він повторював, і я допомагала. Або відкрити клей, або вирішити приклад і таке інше. Наступним етапом було те, що я підказувала вже не фразу «допоможіть мені, будь ласка», а казала «попроси про допомогу». І він повторював цю фразу. І останній етап, коли учень починав нервувати або плакати, коли щось не виходило, я задавала питання, що треба зробити, якщо не можеш сам? І він просив про допомогу. Таким чином навичка закріпилася, тому що ми її опрацювали з мамою учня та іншими педагогами. І зараз він вже сам просить про допомогу, без нагадування, не починає плакати або нервувати, якщо щось не виходить. Важливу роль в навчанні дітей зі складними порушеннями відіграє також доступність пояснення, а саме актуальному рівню розвитку дитини. Тобто за допомогою ППР-діагностики, яку проводять колеги в нашій школі, я знаю актуальний рівень розвитку свого учня і завдяки цьому підбираю завдання відповідного рівня та формую навички комунікації та соціалізації, які так необхідні дітям зраз. Важливим фактором успішної роботи дитини на уроці є насамперед її емоційний стан. Для мого учня це відіграє велику роль, так як він боїться шуму, різких звуків, він закриває вуха. Якщо підвищити голос, дитина починає нервувати та може почати плакати. Тому результат роботи на уроці або закріплення матеріалу неможливі без спокійної інтонації голосу та тиші в кабінеті. Також в роботі мені допомагає перехід від найбільшого до найменшого. Наприклад, на уроці елементарні математичні уявлення ми рахуємо приклад 10 додати 10 за допомогою лінійки. І учень додає будь-яке число, тільки не 10, не може зупинитися на десятці, а продовжує далі додавати. А тільки вчора він успішно рахував такі приклади, тобто я знаю, що він може, але... Можливо, сьогодні йому не вистачає концентрації або зосередження уваги, тобто він потребує корекції та допомоги.
І ми переходимо до прикладу простішого – 10 додати 1, 10 додати 2, який він успішно вирішує. І вже потім повертаємось до прикладу 10 додати 10. І також маємо успіх у вирішенні цього прикладу. Неможливе навчання дітей з інтелектуальними порушеннями без корекцій, підказок, постійного нагадування та багаторазового повторення. Без цього ніяк. Мій учень з інтелектуальними порушеннями помірного ступеню глобально читає. Іноді відповідає на питання про прочитане. Нехай не з першого разу, але відповідає та пише під диктовку, хоча іноді і з помилками. А ви розумієте, які це великі досягнення для нас? Це все завдяки корекції, підказок, постійного нагадування та багаторазового повторення. Також результатом нашої успішної роботи є командна робота з батьками, адже мама мого учня дотримується тих самих вимог до навчання, що є в школі. Вона продовжує цю роботу вдома. Це впливає на успішність у навчанні її дитини. Таким чином відбувається генералізація знань та навичок в різних середовищах з різними людьми. А ви всі знаєте, що навичка вважається закріпленою, якщо дитина використала її в трьох місцях та з трьома різними людьми. Чому це важливо? Для того, щоб дитина могла попросити про допомогу чи сказати, що їй потрібно в новому місці та новій людині. А саме головне є те, що індивідуальна форма навчання не обмежує мого учня в комунікації з однолітками та дорослими. Так як я працюю ще бібліотекарем, на перерві приходять діти та вчителі. Ми з учнем ходимо по школі, до туалету або в інший кабінет. Дитина вітається та комунікує в силу своїх можливостей, як з однолітками, так і з дорослими. І тому дитина щаслива, що має можливість і допомогу в комунікації. Адже ми всі з вами добре розуміємо і знаємо, що головні наші завдання – це здоров'я та щастя дитини. Дякую, успіхів у роботі. Дякую, Марина Олександрівна. Ви, мабуть, тепер зрозуміли, чому ми спочатку звернули з дітьми, які мають порушення інтелектуального розвитку, тому що саме ті основні методи, вони використовуються і в роботі з дітьми з розладами спектру аутизму, як легкого ступеню, так і помірного ступеню. Як казала Катерина Олексіївна, що виконання програм – це не є першочергове для дітей з розладами спектру аутизму. Для них дуже важливо – це соціалізація. З цією метою в навчальному плані для цих дітей є обов'язкова корекційна складова. Вона є різною для першого і для другого рівня освіти, а також залежить від того, який інтелект у дітей певного класу, інтелектуальні порушення легкого чи помірного ступеня. Що ж це таке? Корекційна складова – це ефективний шлях. Це спосіб подолання або послаблення психофізичних недоліків. І як ми це робимо? Ми це робимо в навчально-виховному процесі, в ігровій формі, в трудовій діяльності, в побутовій. Тобто корекційна робота у нас проводиться 24/7, якщо можна так сказати. Роботу проводять всі – і вчителі, і вихователі протягом всього дня, скільки дитина перебуває в закладі. І почати інформацію про корекційну роботу мені б хотілося саме з роботи корекційно-розвиткового заняття, логопедія або розвиток мовлення. Про особливості цієї роботи розкаже знову Маргарита Миколаївна Череп, яка є і членом нашого консиліуму, і вчителем-логопедом. Будь ласка. Добрий день, шановні колеги, хто тільки приєднався, ще не бачив мене. Я розповім про особливості логопедичної роботи у спеціальній школі. Вона має свою специфіку, яка зумовлена особливостями вищої нервової діяльності, психологічними особливостями учнів, а також характером симптоматики, механізмів, структури мовленнєвого дефекту. Аналіз досліджень показує, що у дітей зі складними порушеннями розвитку є несформованим не тільки саме мовлення, але й його передумови. У них не розвинуті просторові дії, не сформований інтерес до оточуючого, не розвинута предметна діяльність. Всі ці важливі фактори лежать в основі розвитку смислової сторони мовлення, а також його граматичної будови.
логопедична робота з дітьми зі складними порушеннями повинна враховувати головне положення про те, що в структурі дефекту є порушення мислення. Відомо, що розвиток мислення відбувається паралельно з розвитком мовлення. Відповідно, систематична, цілеспрямована робота з розвитком мовлення сприяє розвитку мислення. До нашого закладу приходять діти з різними мовленнєвими порушеннями на різних рівнях розвитку. Це і безмовленнєві діти, які користуються тільки окремими звукокомплексами або вокалізують. Діти, що мають певний словниковий запас і можуть спілкуватися окремими словами або якоюсь односкладною фразою. Однослівною. Діти, що мають фразове мовлення та користуються фразою, але у більшості випадків ця фраза аграматична. Починаю свою роботу логопед, як завжди, з обстеження. З обстеження всіх компонентів мовлення дитини. Під час обстеження дуже важливим є налагодити почуттєвий контакт з дитиною, зацікавити її і знайти той мотиваційний, як ми називаємо, бажаний предмет стимул, який допоможе в подальшій роботі. Це те, за що дитина в подальшому можна буде спонукати до взаємодії і виконання завдань. Користуючись принципом, який вже чули, спочатку потім. Спочатку там дуєш бульбашки, потім будеш робити те, що ти хотів. Або навпаки. Я роблю це так. В кабінеті на видних місцях я розкладаю різноманітні іграшки і предмети, які можуть зацікавити дитину. Коли вона заходить до кабінету, то може брати все, що завгодно, все, що їй подобається. Вона хватає, кидає, іде далі. А вже за другим-третім разом ми можемо визначити те, на що дитина звертає увагу найбільше. Те, що їй подобається, вона буде брати частіше. Це і є той предмет, бажаний, з яким ми будемо далі працювати. З його допомогою ми зможемо заохотити дитину до співпраці. Як під час обстеження, так і в подальшій роботі. Після обстеження всіх компонентів мовлення дитини і враховуючи її мовленнєві порушення та психофізичні можливості, логопед розподіляє учнів на групові та індивідуальні заняття та складає календарно-тематичне планування. На сайтах Міністерства освіти та Інституту модернізації освіти можна знайти наступні корекційні програми. А ще, так як ми знаходимося в експерименті і спираючись на обстеження ППР, де визначаємо актуальний рівень розвитку дитини, то використовуємо елементи і програм для дітей з особливостями дошкільного віку. Також зміст логопедичної роботи повинен відповідати програмі з навчання грамоті і вивчення рідної мови. При складанні календарно-тематичного планування я завжди використовую планування вчителів для того, щоб лексико-граматичні теми паралельно з уроками засвоювались і на логопедичних заняттях. Заняття з розвитку мовлення є частиною загальної корекційно-виховної роботи, що проводиться з дітьми в спеціальній школі. Діти зі складними порушеннями розвитку особливі, тому і логопедична робота з ними має свої особливості. Їх дуже багато, я ознайомлю вас з основними. Отже, перше – комплексна спрямованість логокорекційної роботи. Іншими словами, вся логокорекційна робота спрямовується на всі системи мовленнєвої діяльності, незалежно від рівня їхнього розвитку. Так як у дітей зі складними порушеннями, провідним порушенням є недорозвинення пізнавальної діяльності, весь процес роботи повинен бути спрямований на формування розумових операцій аналізу, синтезу, порівняння, узагальнення. І перший крок корекційної роботи – це розвиток довільної уваги, формування наслідувальної діяльності. З урахуванням характеру порушень мовлення, логопедична робота проводиться над мовною системою в цілому. На кожному логопедичному занятті йде корекція порушень не тільки фонетико-фономатичної сторони мовлення, а й лексико-граматичної, залежно від можливості та потреби дитини. Ну, наприклад, логопедичне заняття на диференціацію звуків СШ доречно включити лексичну тему, таку як одяг, там дуже багато слів цими звуками, а також граматичну, там, наприклад, написання, правильне написання слів цими буквами.
У процесі логопедичної роботи важливо ґрунтуватися на принципі поетапного формування розумових дій за допомогою максимального залучення аналізаторів зорового, слухового, тактильного, а також використання максимальної і різноманітної научності. Діти краще сприймають предмети і іграшки, ніж картки і книжки. Тому при вивченні, наприклад, теми овочі, доречно взяти натуральні, там, наприклад, цибулю, лук, капусту, ну, що у вас є, і дати дитині можливість відчути ці сенсорні відчуття, потримати в руках, понюхати, навіть спробувати, визначити колір і тощо. Найважливіше значення має диференційний підхід, який враховує особливості вищої нервової діяльності, психічні особливості дитини, її працездатність, особливості моторного розвитку, рівень мовних розладів. Кожна з дитини з аутизмом не повторна, вона вимагає свого особливого підходу. І тому логопед перебуває в постійному пошуку цього особливого підходу, індивідуального підходу. Корекцію порушень мовлення, особливо звукову мову, потрібно поєднувати з загальним розвитком моторним і особливо з розвитком дрібної моторики. І в цьому нам допомагають різноманітні іграшки для розвитку дрібної моторики, пальчикова гімнастика, фізкульт хвилинки і елементи з логоритмики. У зв'язку з тим, що сформовані умовно-рефлекторні зв'язки у дітей зі складними порушеннями розвитку дуже консервативні, сталі, змінюються з труднощами, необхідно досить щільно відпрацювати етапи закріплення правильних мовленнєвих навичок, що також зумовлює часте повторювання логопедичних прав, але з включенням елементів новізни за змістом і за формою. Необхідно засвоювати мовленнєві навички в різних ситуаціях. Засвоєні навички в кабінеті можуть втрачатися в інших містах, іноді навіть в різних кабінетах. Поставили звук, приходжу до вчителя в клас і дуже радію, хочу, щоб дитина це відтворила, а вона вже не в змозі це повторити. Тому дуже важливо закріплювати ці навички в різних місцях і в різних ситуаціях, наприклад, десь в магазині, десь з батьками, з дітьми, розмови по телефону. Ураховуючи швидку втомлюваність, схильність до охоронного гальмування, необхідно проводити часту зміну видів діяльності, переключення дитини з однієї форми роботи на іншу. На заняттях важлива увага дитини, тому необхідно вміти вчасно її переключати. Ну, переключаємо увагу дитину, хто як може, ну, наприклад, ой, подивись, що там полетіло за вікном. Дитина подивилася, і в цей час ви можете запропонувати їй якусь іншу діяльність, а ми можемо спробувати продовжувати ту саму. Специфікою логопедичної роботи з цими дітьми є чітке дозування завдань та мовленнєвого матеріалу. Особливості пізнавальної діяльності дітей зумовлюють необхідність поступового ускладнення завдань та мовленнєвого матеріалу. Будь-яке завдання повинно бути максимально розкладене на прості складові. Одне й те саме завдання виконується спочатку на простому матеріалі, а потім на більш складному. Для ефективного засвоєння правильних мовних навичок дітьми необхідно не дуже швидкий темп роботи. Наші діти потребують багаторазового повторення та часу на роздуми. Також слід підтримувати у дітей інтерес до виправлення мовлення, впливати на його емоційну сферу. Важливо створити позитивний емоційний фон, викликати у дітей інтерес до занять. Тому проводити їх треба в цікавій ігровій формі. На заняттях ми використовуємо мовні ігри та вправи, яскраві та яскраві цікаві іграшки, предмети та сюжетні малюнки. І такий прийом використовую. Я не кажу дитині, підемо ми будемо з тобою робити вправу. Я кажу, пішли ми з тобою пограємось. Діти всі люблять гратися, і тому навіть те завдання, яке не є ігровим, але коли вона чує, що ми йдемо гратися, вона сприймає зовсім по-іншому. У зв'язку з тим, що порушення мовлення у дітей має стійкий характер, логопедична робота в спеціальній школі з цими дітьми займає більше часу, тобто більше тривалий термін. І може навіть здатися, що
ну, нічого не відбувається. І робота логопеда йде марно. Але не потрібно очікувати швидкий результат від роботи з дітьми з аутизмом. Він може бути навіть через декілька років. І зазначимо необхідність тісного зв'язку роботи логопеда, вчителя, вихователя і батьків. Потрібно так організувати педагогічний вплив, щоб не тільки на логопедичних заняттях, а й у класі та позакласний час здійснювалося закріплення на правильних мовленнєвих навичок, контроль і допомога батьків та педагогів. Ну, ще хотіла сказати, що варто дотримуватися правил у спілкуванні з дітьми з аутизмом. Перше – це говорити те, про що їм цікаво, знайти той мотиваційний стимул і ту тему, з якою можна спілкуватися. І тоді він підтримає з вами цю бесіду. Необхідно скорочувати речення в розмові, так як дитини, ну, оскільки їм дуже складно осмислювати усне мовлення. І розмовляючи з аутистом короткими реченнями, ви даєте йому можливість більше ефективно переварювати інформацію. Малюйте. Пробуйте малювати схеми, інструкції або прості зображення. Навіть можна намалювати, візуалізувати розклад дитини. Наші педагоги вміють малювати навіть казки. З допомогою малюнків доносять до дітей з розладом аутизму такі казки, як «Рібка», я бачила, дуже цікаво. Спробуйте, малюйте. Давайте час на осмислення. Може, треба запастися терпінням і дати дитині можливість вашу інформацію обробити. Якщо дитина не відповіла на перше питання, то не поспішайте ставити друге. Дотримуйтесь мовної сталості. Всім відомо, що в мові існують різні варіанти побудови фраз. Для вираження однієї думки можуть використовуватися різні слова. Діти з аутизмом не вловлюють таких відмінностей, тому говоріть однаковими фразами. Ну, принаймні, намагайтесь. Проявляйте чуйність і не сприймайте мовчання як особисте ставлення. Ну, ми ніколи не можемо знати, що, чому дитина мовчить. Може, невдало вибраний час, може, зараз щось її бентежить. Тому проявляйте чуйність і сприймайте це спокійно. Починайте розмову зі ствердженням. Дітям-аутистам не завжди легко відповідати на запитання, на кшталт «як справи?». Перетворення думок в речення для них може вимагати часу, тому починайте розмову без подібного тиску, щоб не ставити їх у незручне становище. Приділяйте більше уваги, вони це люблять. Важливо також вибрати правильний час для розмови. Тоді, коли дитина спокійна, коли вона розслаблена. І також важливо навколишні умови. Не повинно відбуватися багато всього одночасно, так як зайва кількість вхідних сигналів може скувати дитину. І останнє, говоріть прямо. Діти з аутизмом можуть не сприймати метафори, і їм дуже складно розуміти сарказм або іронію. Отже, підсумуючи, слід зазначити, що здійснюючи логокорекційну допомогу, впливаючи на формування всіх компонентів мовлення, дотримуючись принципу від простого до складного, можна досягти позитивної динаміки в мовленнєвому розвитку дітей з аутизмом. Логопедична корекція дітей зі складними порушеннями розвитку відіграє важливу роль, оскільки вона забезпечує можливість для інтеграції дітей в соціальне середовище, де вони могли би впевнено та вільно спілкуватися. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам було корисно. Дякую, Маргарита Миколаївна. Вона нам розповіла про свою роботу з дітьми, які все-таки мають мовлення і можуть говорити, але потребують корекції. А зараз ми почуємо розповідь Оксани Павлівни про те, як же допомогти дітям, які не мовленнєві, а їм потрібно і взаємодіяти, і комунікувати, і що для цього ми робимо в своєму закладі, нам розкаже Оксана Павлівна, будь ласка. Наталя Петрівна, доброго дня. Шановні колеги,
Мова і комунікація є основою соціальної взаємодії. Ми всі це знаємо, так? Провідна ознака розладів аутистичного спектру – це недостатній розвиток навичок комунікації. Більшість дітей з РАС не здатні використовувати мову для повноцінного спілкування. Одні з них зовсім не можуть говорити. Мова інших недостатньо добре розвинена, щоб виконувати всі комунікативні функції. В цьому випадку є необхідність звернутися до інших альтернативних способів комунікації, які доповнюють та замінюють мову, тобто до альтернативної та додаткової комунікації. Що ж це таке? Альтернативна і додаткова комунікація, за визначенням Міжнародної асоціації з альтернативної комунікації, це набір засобів і стратегій, які може використовувати будь-яка особа для вирішення щоденних завдань спілкування. Альтернативна і додаткова комунікація може мати різні форми. Це може бути мовлення, погляд, тестові повідомлення, жести, вирази обличчя, дотик, жестова мова, піктограми, малюнки, додатки символами та пристрої для генерації мовлення. В яких же випадках потрібно використовувати альтернативну, а в яких додаткову комунікацію? Про використання додаткової комунікації говорять, коли дитина користується лише невеликою кількістю слів. Якщо ж дитина взагалі не користується вербальним мовленням, про таких дітей ми говоримо, що вони невербальні, тоді ми говоримо про використання альтернативної комунікації, яка заміщує словесне мовлення. З кожним роком до нас все більше і приходить невербальних дітей. Як же комунікують такі діти? Батьки їх розуміють, а ми – ні. В такому випадку на допомогу приходять засоби альтернативної комунікації. І що ж потрібно починати роботу з такими дітьми? Перш за все, потрібно дослідити комунікативні можливості дитини. Це ми робимо за допомогою матриці комунікації, яку ви бачите зараз на світлині, вже результати її, та опитувальника для батьків. Більш детально хочу зараз на ній зупинитися. Що ж це таке? Матриця комунікації або спілкування – це методика оцінки, що дозволяє точно визначити, яким чином людина спілкується, і отримати загальну схему визначення логічних цілей розвитку комунікативних навичок. Матриця спілкування охоплює три основні аспекти комунікації. Перший – це види поведінки, які використовує людина для спілкування, наприклад, показує пальцем. Друге – це повідомлення, які людина висловлює, наприклад, «я це хочу», «я це не хочу». І третє – це рівні спілкування, наприклад, за допомогою абстрактних символів може спілкуватися жестів, міміки. На слайді ви вже бачите результат оцінювання у вигляді таблиці. Маючи таку матрицю комунікації та опитувальник батьків, враховуючи індивідуальні можливості дитини, ми починаємо роботу по підбору засобів альтернативної комунікації. На заняттях ми використовуємо методики Танцо-Дерберг, це глобальне читання, леб-системи, бліс-системи, жести, піктограми, які призначені надати дитині додаткові комунікативні можливості в володінні мовленевої діяльності. В нашій школі ми створили такий список жестів, які ви зараз бачите на світлині, які першими формують, на нашу думку, для розвитку комунікативної поведінки у дітей з тяжкими порушеннями мовлення. З метою дотримання єдиних вимог ці жести використовують всі педагоги на своїх заняттях в нашій школі. І батькам також ми рекомендували її для повсякденного використання вдома. Обов'язково всі жести ми супроводжуємо словами. Якщо ми показуємо добре дитині, то ми говоримо «добре, молодець». Якщо ми вітаємося жестом, ми говоримо «доброго дня» або «до побачення». Це обов'язково. В процесі роботи на заняттях з альтернативної комунікації ми використовуємо комунікативні планшети, на світлині ви їх бачите, дошки, елементи методики Танцо-Дерберг, це глобальне читання. В усіх класах у нас є візуальна підтримка, про це вже говорили мої колеги, у вигляді піктограм. Біля їдальні на кранах знаходяться таблички з алгоритмом «Миємо руки». На дверях класних кімнат прикріплені таблички –
за допомогою яких учні краще орієнтуються в приміщеннях. Як говорили мої колеги, діти зараз – це візуали, тому візуальна підтримка для них дуже допомагає. Так. В минулому році наші учні, які відвідували заняття з альтернативної комунікації, писали листи АДК Діду Морозу. Зараз ви бачите цей лист на світлині. Спочатку ми такий лист написали разом з дітьми в школі, а потім батьки разом з дітьми зробили це вдома. Зі слів батьків, процес написання листа у вигляді піктограм був зрозумілий для дітей і дуже захопливий. Діти і батьки отримали позитивні емоції та ще й подарунки згодом під ялинкою. В Україні запрацював перший мобільний україномовний додаток Digital Inclusion для безбар'єрного спілкування та розвитку мовлення для людей із розладами спектру аутизму та порушеннями мовлення. Наша школа приймала участь в тестуванні даного додатку. Презентація цього додатку відбулася 17 червня поточного року. Цей додаток має кілька компонентів. Слова, універсальний словник з аудіосупроводом та зображеннями, мої набори, індивідуальний словник з аудіосупроводом та зображеннями, який можна також доповнювати самостійно своїми словами, та розділ творчість, який містить різноманітні творчі завдання. Цей додаток є безкоштовний і його можна також завантажувати як на мобільний телефон, на планшет і навіть є веб-версія. Даний додаток ми рекомендуємо батькам використовувати. На уроках з АДК також ми починаємо впроваджувати даний мобільний додаток і рекомендуємо всім педагогам, які працюють з такими дітьми. Оксана Павлівна, у вас ще є відповідь на питання? Так. Є ще на світлині рекомендації, про які тільки що Маргарита Миколаївна також говорила. Я не буду їх зачитувати. Будь ласка, можете їх прочитати самостійно. Краще дам відповідь на запитання. Так? Чи може навчати дитину зараз вчитель, який не володіє навичками альтернативної комунікації? Ну, по-перше, не навичками альтернативної, а засобами, способами може, формами володіти вчитель альтернативної комунікації. В залежності від того, яка у нас дитина зараз, вербальна чи невербальна, ми будемо, вчитель повинен відповідно, якщо це вербальна, але вона не володіє мовою настільки, щоб комунікувати, то ми будемо додаткові способи комунікації підбирати. І вчитель повинен знати про них, відповідно, які вони є. Навіть якщо не володіє такими якими, наприклад, про які я говорила, то саме елементарне – це жести, які ми використовуємо в повсякденному житті. Звичайний листочок з ручкою можна намалювати схему, написати слово, як говорили мої колеги, і таким чином ми можемо вже комунікувати з дитиною і вербальною, і невербальною. Я думаю, що я дала так відповідь на запитання. Дякую за увагу. Я хочу додати до цього виступу, що такого предмета в навчальному плані, як альтернативна комунікація, немає. Ми його ввели як за рахунок додаткових годин і саме для немовленнєвих дітей. Але якщо нема такої можливості ввести такий предмет окремо, я думаю, що це може проводити вчитель-логопед, який освоїть знання з даної теми. І ще хочу звернути вашу увагу на один такий корекційне заняття, яке називається психомоторний сенсорний розвиток. Він з'явився в навчальному плані для дітей з помірною розумовою відсталістю недавно, але ми його почали використовувати раніше. І не тільки для дітей з складними порушеннями розвитку, а і за потреби. Для чого він? Що він дає? Як проводиться, вам розповість вчитель, яка займається цим? І Юлія Геннадіївна Бараненко, будь ласка. Добрий день. Я як корекційний педагог хочу поділитися з вами своїм досвідом роботи і на конкретних прикладах показати, як саме я будую свою роботу з учнями зі складними порушеннями розвитку. Якщо ви запитаєте мене, що дає дитині заняття психомоторного та сенсорного розвитку, то я вам відповім.
Це бути в балансі з самим собою, пізнавати себе, свої відчуття, вчитися прислуховуватись до себе, свого тіла і своїх відчуттів. А моє завдання, як педагога, створити дитині спеціальні умови і бути провідником для нього. Тому ми створили у нашій школі кабінет психомоторного та сенсорного розвитку, який містить в собі навчальну зону та темну і світлу сенсорну кімнату. І як говорила Марія Монтессорі, що заняття, не підкріплені чуттєвим досвідом, мають нестійкий характер та незрозумілий для дитини зміст. Саме тому сенсорний досвід дитина накопичує, працюючи зі спеціально створеним дидактичним матеріалом. Тому і мої заняття проходять в ігровій формі з максимальною кількістю різноманітного дидактичного матеріалу. А метою проведення корекційних занять є корекція та розвиток сенсорно-перцептивних процесів та психомоторних умінь і навичок. Адже сенсорний розвиток є фундаментом загального розвитку дитини та необхідний для успішного її навчання. Отже, принципи роботи, на яких базується зміст занять психомоторного та сенсорного розвитку. Першим це є збір інформації. Для мене, як корекційного педагога, також важливий збір інформації та анамнез дитини. А якщо це дитина ще з аутизмом, то окрім базових знань про дитину, я ще маю володіти додатковою інформацією, яка допоможе мені певним чином побудувати роботу з цим учнем. Так як я входжу до складу психолого-педагогічного консиліуму і веду спостереження за дитиною, то певні показники обстеження та ППР-діагностики я одразу фіксую для себе. Це мені потрібно для подальшої роботи з учнем, щоб розуміти рівень розвитку дитини, над чим працювати першочергово, визначивши можливості та потреби учня. Другим етапом це є написання індивідуально-календарно-тематичного планування. На сайті ви можете бачити, якою програмою я користуюсь. Ця програма затверджена Міністерством освіти і науки України. І обов'язково при складанні індивідуально-календарно-тематичного планування я враховую показники обстеження. Отже, наводжу одразу приклад. За результатами обстеження у певної дитини розвиток дрібної моторики на дуже низькому рівні, то при складанні тематичного планування для цієї дитини я беру це обов'язково до уваги і підбираю такі вправи, щоб корекція дрібної моторики простежувалась на усіх моїх заняттях з цією дитиною. Наприклад, тема заняття – повторення основних кольорів вправи на сортування. Тобто я працюю за своїм календарно-тематичним плануванням, повторюємо кольори сортуючи, паралельно розвиваю дрібну моторику, відпрацьовуємо пінцетний захват, що допоможе дитині швидше підготувати руку до письма. Наступним є це цілі та завдання мультидисциплінарної команди. Обов'язково на своїх заняттях психомоторного та сенсорного розвитку я також враховую цілі і завдання, які були поставлені мультидисциплінарною командою. Тому як вони стають наскрізним процесом в роботі з дитиною на усіх корекційних заняттях і з усіма педагогами. Наприклад, під час мультидисциплінарного засідання стосовно певної дитини була визначена одна із короткотривалих цілей – це навчити дитину сидіти за партою. І тут починає роботу уся команда. Кожен планує, як саме ця ціль буде досягатися на його корекційному занятті. Наприклад, тема заняття – вивчення сенсорних еталонів повторення геометричних фігур. Я знаю, що робота з кольоровим тістом для цієї дитини може слугувати як заохочення. То я все це об'єдную. Тобто, працюю за своїм плануванням, узявши за основу улюблене заняття дитини, яке у неї викликає зацікавлення. Та паралельно працюю над тією ціллю, яка була поставлена мультидисциплінарною командою. І поступово привчаю дитину сидіти за парти. І в нас виходить, що дитина з захопленням виконує завдання, працюючи з кольоровим тістом, ми повторюємо геометричні фігури, та в процесі дитина спокійно сидить за партою. Наступне – це є методи та прийоми роботи з дітьми зі складними порушеннями, які я використовую в своїй роботі. Заняття з психомоторного та сенсорного розвитку – це лише одна із ланок усього освітнього процесу. А вдало побудована команда робота – це запорука ефективності і результативності в роботі з певним учнем. Тому,
Я обов'язково звертаю увагу на особливості роботи з дитиною. Чи потрібно в роботі з дитиною картки ПЕКС, або візуальний розклад, або жетонна система та таймер часу, або, якщо потрібно, планшетка спочатку потім. Якщо цим в своїй роботі користується вчитель, то я все це дублюю і впроваджую також в свою роботу з цим учнем. А якщо говорити про саму структуру заняття, то зазвичай воно має звичайну класичну форму проведення. Тобто вступна частина, далі навчальна, а потім релаксаційна. Але іноді я працюю від зворотнього. Тобто спочатку релаксаційна частина, потім навчальна. Пояснюю чому. Мої заняття відвідують учні зі складними порушеннями розвитку, у тому числі діти з аутизмом. І як дефектолог я чудово розумію, що особливості цих учнів. І тому іноді доводиться підлаштовуватись під емоційний стан учня для того, щоб допомогти дитині, а не посилити певні прояви поведінки чи емоційний стан. Наводжу приклад. Класний керівник звернула мою увагу на емоційний стан дитини. Учень ходив по класу, закривав вуха руками, не міг сидіти за партою, кричав. Вчитель припустила, що такий стан дитини є наслідком емоційного ранку, адже її учень – це дитина з аутизмом, перший раз їхав самостійно у шкільному автобусі. Завдяки одержаній інформації від вчителя я розуміла, що у учня, неймовірніше за все, відбулося сенсорне перенавантаження. Тому для себе я ставлю першочергово – це допомогти дитині зняти сенсорне перенавантаження. Адже поки у дитини буде тривати такий стан, він все рівно не зможе засвоїти ту інформацію або виконати ті вправи, що я буду пропонувати. Прийшовши до кабінету, учень одразу побіг до гамака, він почав розгойдуватись, ніби заколихувати себе. Позитивно ще на стан учня сприяло те, що в кабінеті була повна тиша. Ще, знаючи, що саме цього учня заспокоює вода, ми деякий час працювали з водою та арбізами. Через певний час почалися відбуватися зміни у поведінці. Тобто дитина почала заспокоюватись, перестав учень закривати вуха руками, перестав кричати, дитина стала почувати себе більш комфортніше, а емоційний стан став вирівнюватись. А вже аж потім ми поступово почали виконувати завдання, що було за моїм календарним плануванням. Нам вдалося зняти сенсорне перенавантаження, і дитина повернулася до класу вже в стабільному емоційному стані. Адже головне пам'ятати про індивідуальний підхід, потреби та можливості дитини. Дякую за увагу. Дякую, Юлія Геннадівна. Я хочу ще буквально пару слів сказати про такі корекційні заняття, як ритміка, ЛФК і СПУ, які є в навчальних планах. Я звертаю вашу увагу, деяким педагогам здається, навіщо та ритміка потрібна, але деякі діти ходять на вшпиньки, і литковий м'яз, і ахілеве сухожилля не може правильно скорочуватись, тому саме танцювальні вправи тренують м'язи. До того ж, це заняття проходить в ігровій формі. Лікувальна фізкультура, вона спрямована на міжкулькову взаємодію головного мозку, і вправи ці допомагають тримати дитині організуватись на навчальному середовищі. Ну і одне з головних корекційних занять – це соціально-побутове орієнтування, це підготовка наших дітей до життя в соціумі, це наші кабінети соціально-побутового орієнтування, де діти вчаться готувати, обслуговувати себе, доглядати за приміщенням. І ще ми створили з минулого року такий предмет, як кухарська справа, тому що, мабуть, саме головне для цих дітей – це навчити себе обслуговувати, доглядати за собою. І перед нами стоїть таке завдання, як навчити дітей у доступній формі, особливо для дітей з складними порушеннями розвитку, як це можна зробити, а також донести до батьків, наскільки шкода від гіперопіки. І от саме тут я хочу надати слово щодо роботи з батьками про партнерські відносини Погорелевій Марії Васильівні. Будь ласка, я розумію, ми вже багато часу займаємо, якщо можна трошечки скоротитись. Дякую. Дякую, вітаю. Робота з батьками – це один з найважливіших аспектів. Це підвищення культури батьків та підготовка батьків
до співпраці з колективом. Кожного року ми приймаємо у свою родину сім'ї, які виховують дітей з особливими освітніми потребами, а також сім'ї, які виховують дітей з аутизмом. І спостерігаємо різні варіанти батьківського ставлення до порушення розвитку своїх дітей. За нашими спостереженнями, найбільше родин, що виховують своїх дітей у стилі гіперопіки. Батьки відчувають жалість, співчуття, а ще гірше провину і намагаються максимально полегшити життя своїм дітям. А це приводить до побутової несамостійності дітей. Діти приходять до школи і не вміють обслуговуватися. До атрофії вольових якостей, адже відомо, щоб досягнути успіху, дитинка повинна самотужки справитися з труднощами та невдачами. До невміння контактувати з іншими дітьми. Якщо дитина звикла, що в сім'ї вона є так званим всесвітом, то і в школі вона вимагає ж такого ставлення і до себе. Але коли вона зустрічається з реальністю, зустрічається з першими елементарними вимогами, відчуває інше відношення до себе, у дитини може розвиватися емоційний розлад. Звідси і плаксивість, звідси і не хочу в школу, звідси підвищена тривожність і істерика, бунт тощо. Є родини, їх значно менше, але вони у нас є. Це родини, які не хочуть сприймати дітей такими, які вони є насправді. Батьки таких дітей вважають, що їхні діти все можуть, все знають, але тільки їм весь час щось заважає. Чи то погода, чи то якийсь випадок невдачний, але батьки наполягають на досягненні високої успішності у навчальній діяльності. Звісно, що такі діти не виправдовують сподівань своїх батьків, а батьки, в свою чергу, звинувачують в усьому нас, педагогів. І для того, щоб таких ситуацій не було, ми починаємо працювати з своїми батьками іще до того, як їхні діти прийдуть до нас у школу. І перші зустрічі знайомства ми проводимо за круглим столом. Ми проводимо анкетування, визначаємо, які стилі виховання переважають в сім'ї. Даємо можливість батькам проаналізувати свою поведінку, побачити себе зі сторони, подивитися і визначити пріоритети виховної та навчальної діяльності у роботі з дитиною. Обов'язково ми знайомимо батьків з пірамідою Вільямса та Шелленбергера. Ця піраміда є основою розвитку кожної дитинки. Вона показує, наскільки мова, навчання та виховання залежить від нижніх етапів піраміди. Навчання ось на самому вершечку стоїть. Якщо дитина не вміє наслідувати, то про вивчення цифр та букв немає сенсу ніякого говорити. Для порівняння можу навести приклад. Нікому із нас не доводилося, не прийде в голову примусити новонароджену дитину зразу встати і піти ніжками. Ми всі знаємо, що для того, щоб дитина самостійно почала ходити, вона повинна навчитися тримати голову, потім повзати, сидіти і аж тоді ходити. І от якщо на початку таких зустрічей батьки озвучують дуже високі очікування для своїх дітей, то вже після нашого спілкування деякі з них змінюють їх на нові, які дійсно відповідають індивідуальним можливостям їхньої дитинки. Також ми просимо батьків, щоб вони в літній період вели щоденники спостережень за своїми дітками, за їхньою поведінкою. Такий вид роботи є цінним інформатором та полегшують роботу вчителя у вивченні поведінки дітей, запобігають можливим проблемам адаптації до школи.
Можу навести такий приклад із власного досвіду, коли один учень з аутизмом, надзвичайно ледачий, скажімо, нічого не хоче робити, тому що любить тільки гаджети, постійно не хотів з мамою працювати, скажімо, малювати. Він нічого не хотів, ну, скажімо, малювати. І от коли мама брала олівці і альбом і казала, давай помалюємо, хлопчик зразу починав кричати, немає колобка, немає того, немає цього. І такою поведінкою доводив себе до істерики. Мама, звичайно, здавалася, бо їй шкода. Таким чином хлопчик уникав небажаного дійства, і тим самим закріплювалася небажана поведінка, яка потім потребувала корекції. І ще ми дуже любимо запрошувати батьків до нас на уроки, щоб вони відвідували наші уроки. Був такий випадок у нашій школі, коли хлопчик у класі кусав та щипав інших дітей. Батьки не могли в це повірити, адже такого вдома ніколи не було. І після того, як вчителька запросила маму на урок, вона подивилася, то швиденько дала згоду на те, щоб провести корекцію поведінки дитинки. Дійсно, батьки мають можливість на власні очі побачити, як поводиться їхня дитина в школі, в класі, як працює на уроках, як взаємодіє з іншими дітьми. А ще батьки мають можливість подивитися методи та прийоми, вивчити їх, роботи вчителя. І потім ті ж самі методи та прийоми використати у закріпленні умінь та навичок своїх дітей. А ми стараємося допомогти батькам прийняти долю свою таку і активно працювати для того, разом з командою, для того, щоб максимально розвинути потенційні можливості дітей та забезпечити їм успішну інтеграцію в суспільство. І швиденько хочу відповісти на питання, яке було задано. Як відрізнити маніпуляцію дитини від реального погіршення стану здоров'я? Тільки за спостереженнями. І тільки спостереження. Я вже говорила, що ми просимо батьків вести щоденники спостережень за своїми дітьми. Вони там записують поведінку іще до навчального року. А ми, педагоги, ведемо такі самі щоденники діяльності, але тільки вже під час навчальної діяльності, під час навчального року. Потім співставляються ситуації, аналізується поведінка і робиться висновок. Ну і врешті-решт, якщо ви не встигли ще вивчити дитину, ви можете зателефонувати батькам і попросити у них допомоги. Я думаю, що нічого страшного тут такого немає. Дякую, Марія Васильівна. І в продовження теми сім'ї, але для тих дітей, які перебувають в пансіоні, я хочу надати слово, будь ласка, Віта Анатоліївна, вихователь нашого закладу, яка намагається замінити родину під час роботи своєї. Але все-таки, якщо нас слухають як її батьки, хочу сказати, як би ми не старалися, як би ми не намагалися, сім'я – це є сім'я, і замінити батьків – це неможливо. Ну, тим не менш, роботу ми проводимо дуже добре. Будь ласка, Віта Анатоліївна. Добрий день, шановні колеги. Як ви зрозуміли із попередніх виступів, робота з дитиною, особливими освітніми потребами, не закінчується після останнього уроку. Вона продовжується і в другій половині дня. Я хочу вам коротко окреслити основні аспекти роботи вихователя в нашому спеціальному закладі. У процесі виховання відбувається цілеспрямований вплив на вихованця, його мотиваційну, емоційно-вольову сфери, навички, звички та поведінку. Виховну роботу ми розглядаємо як процес організації спільних дій вихователя і вихованців, спрямованих на потреби дитини з інтелектуальними порушеннями та дітей з РАС, мотивації до активної діяльності, ціннісних настанов. Вирішення виховних завдань розглядаємо як комплекс підібраних
методів, засобів та прийомів. Використання виховного інструментарію залежить від вікових, індивідуальних особливостей дитини, добираються вихователем відповідно до виховної мети та поставлених завдань. Співвіднесення їх з існуючою виховною ситуацією з урахуванням потреб особистості та суперечливості її взаємовідносин з навколишнім світом. Отже, робота вихователя з учнями з особливими освітніми потребами в нашому закладі в сучасних умовах базується на таких аспектах. Перше – це вивчення та врахування індивідуальних можливостей, темпів опанування навчальним матеріалом. Друге – врахування принципів корекційної спрямованості. Третє – використання різних видів діяльності з метою загального розвитку дитини та корекції порушених функцій. Четверте – послідовність і систематичність формування та закріплення знань. Автоматизація навичок. П'яте – мотивація учнів до заняття, пізнавальної активності та самостійності. І шосте – максимальне виявлення та використання внутрішніх психічних резервів дитини, спираючись на її сильні сторони. Також здійснюється робота із засвоєнням дітьми з порушенням інтелекту знань про навколишню дійсність, формуванням навичок самообслуговування. На жаль, часто в дітей з порушеними інтелектуальними можливостями відсутні або не сформовані навички самообслуговування. Проводиться корекція порушень в емоційній сфері та поведінці. Я хочу поділитися своїм досвідом. Є у мене гарна учениця, гарна дівчинка. Працюю з нею вже 8 років. Після вивчення та спостереження, проведених на початку першого року, виявилося, що більшість учнів в класі були готові до навчальної діяльності. Учениця ж відрізнялася незрілістю емоційно-вольової сфери, частково розуміла звернене мовлення, мала низький темп роботи, не розуміла словесну інструкцію і швидко втомлювалася. В роботі з дівчинкою результативним стало створення для неї ситуації успіху. Для дитини важливо відчути і зрозуміти свої можливості. Усвідомлення ситуації успіху самим вихованцем, розуміння її значущості виникає як наслідок подолання ним свого незнання, невміння, власної нерішучості та інших труднощів. Навіть переживаючи ситуацію успіху, дитина зазнає сильних емоційних вражень, що може стати потужним фактором впливу для позитивних змін. Саме створена для дівчинки ситуація успіху розкрила внутрішні потенційні можливості. А саме це зміцнило її віру у себе та власні сили. Ефективні прийоми ситуації успіху, які нам допомогли в роботі з цією дівчинкою. Це емоційне поглажування, щире емоційне схвалення. Дати шанс – це коли може дитина виправити свою помилку. Підказки, підбадьорювання, прояв захоплення діями учениці. Грамотна корекція педагогів, які працюють з дівчинкою, використання ситуації успіху дали певні результати. По-перше, сформувався інтерес до сприйняття навчального матеріалу. Постійна увага на педагога, на дошку. Після словесної інструкції самостійно починає та закінчує виконувати поставлені завдання. Найголовніше, що дівчинка стала активна, отримує задоволення від власної роботи. Для мене найважливіше, що між нами виникла довіра. А довіра між учнем та педагогом – це перспектива для подальшої роботи. Велике значення вихователі нашого закладу приділяють вивченню та використанню новітніх технологій. Наприклад, наші вихованці дуже полюбляють мобільний додаток Qwer. Цей додаток дає можливість дитинам розкрити свої творчі можливості. Спочатку дитина отримує
розмальовку. Ці розмальовки тематичні. Це є вивчення правил дорожнього руху, правил безпеки, деякі основні поняття з природи, географії. Дитина розмальовує ці розмальовки, наводить екран мобільного телефону і от виходять у неї такі. От зараз ви бачите фото, де діти вивчали основні поняття з географії. Це наша планета, якої вона форми, потім день, ніч. Активно практикуються нашими вихователями і використання елементів технології фізичного виховання Миколи Єфименка. Створення оптимального рухового режиму позитивно позначається на життєдіяльності дитини. Наші діти у нас проводять, як сказала Наталя Петрівна, це патронаж, це з першого уроку, з 7 ранку і до вечора. Тому дитина і сидить на уроці, ми повинні її розбавити це її руховою активністю. Правильно організована дана рухова активність створює сприятливі умови для активізації всіх процесів, які відбуваються в корі головного мозку. Відбувається корекція емоційного стану дитини, створення мотивації, формування і закріплення позитивних емоцій, вироблення правильних емоційних реакцій. І хочу я трішки зупинитися ще на одній формі роботи з батьками, продовжити виступ Марії Васильівни. З цією методикою, це методика Кароль Сато, яку ми познайомилися завдяки Катерині Олексіївні, як давати собі раду із складною поведінкою у дітей. Це така психологічна підтримка батькам в роботі з небажаною поведінкою у дітей з аутизмом. Для налагодження сімейного мікроклімату через використання основних принципів короткотермінової методики Кароль Сатон. Спочатку ми для батькам пропонуємо ознайомитися з алгоритмом, як дати собі раду. У цій пам'ятці ми намагалися окреслити головні пріоритети готовності батьків до роботи з небажаною поведінкою у дітей. Адже методика розрахована на заснування її прийомів саме батьками та іншими членами родини з небажаною поведінкою дитини вдома. І протягом 8 тижнів, саме на такий час розрахована методика, надаємо консультації батькам щодо подальших дій з використання інструментарій методики. Дякую. Дякую, Віта Анатоліївна. Залишилось два питання, ми будемо намагатися дуже швидко. Я дуже вдячна тим, хто залишився з нами і слухає нас до кінця. Наступне питання розкрию є швиденько, дуже я. Це команда супроводу. Я знаю, що є нормативна база, з якою ви знайомі щодо складу цієї команди супроводу, щодо функції членів цієї команди супроводу. Але я дуже швидко, дуже коротко на прикладах розкажу, як ця команда супроводу працює в нас. Впродовж виступів ви неодноразово чули про те, наскільки важливо спостереження за дитиною і наскільки важливо обмінюватись інформацією між педагогами і співпраця з батьками. Тож, ми всі з вами дуже різні. Тембр голосу у нас різний. Навіть одні й ті самі вимоги ми висуваємо з вами по-різному. Відповідно, дітям дуже важко підлаштуватись під кожного педагога. І як результат може бути реакція, яку ми називаємо як небажана поведінка. Тому як ми робимо це, щоб не було цієї реакції? Обов'язково запрошуються батьки за потреби, а якщо ми можемо вирішити це саме, це консиліум, який ми збираємо всіх педагогів, які працюють на класі, і обговорюємо проблеми, які виникають у когось з педагогів з певною дитиною. Ну, до прикладу, у нас хлопчик прийшов до нас, який просто падав на підлогу і не хотів виходити з класу, або йти кудись, або повертатись в клас. Ну тут дуже добре спрацювала мама. Вона повідомила нам, що це саме немовленнєва дитина, і це його засіб комунікації. Таким чином він хоче сказати, що він не хоче виходити з цього приміщення, де йому добре, або він не хоче йти туди, куди він не знає, або він не хоче туди йти, бо йому там не подобається. Таким чином, класний керівник інформувала всіх педагогів, які працюють на цьому класі. Педагоги спокійно реагують, називають його по імені, дають час на роздуми. Дитина полежала, встає і йде
далі. І оце якраз і є результат нашої команди супроводу. Ще хочу навести приклад, що на початку навчання в нашому закладі деякі батьки ставлять дуже великі очікування перед нами. Вони хочуть, щоб ми навчили читати і писати дитину, але діти не вміють навіть себе обслуговувати, діти не вміють тримати стакан, тримати ложки. І наша задача – донести до батьків важливість саме про те, що говорила Марія Васильівна, бази для того, щоб діти отримували знання, тому що тримання ложки – це є основа для того, щоб дитина навчилась тримати ручку. І протягом цього спілкування разом з батьками ми вирішуємо, що ж таки в пріоритет ми ставимо – академічні знання чи соціалізацію. І протягом цього спілкування ми починаємо вирішувати, яку найменшу, найпершу ціль ми ставимо, що ми спочатку будемо робити, з чого ми почнемо, і що, яка в нас буде короткотривала ціль і яка буде довготривала ціль. Але обговорюємо, що протягом цієї роботи ціль може змінюватися. Тому мені дуже хочеться сказати, що саме команда супроводу, вона є тим акумулятором поєднання отих всіх тієї інформації, якою володіють батьки, якою володіють педагоги. Це толерантне ставлення одних педагогів до інших і відвертість батьків, відвертість педагогів. Але хочу звернути увагу, що все те, що обговорюється під час засідання команди супроводу, воно обов'язково залишається тільки в цьому приміщенні, де це відбулося. І завершуючи, хочу сказати, що це дуже важливо і дуже корисно. Один іще невеличкий приклад, який я хочу навести, що бувають такі ситуації, коли вчитель не справляється з певною дитиною, дитина не виконує його інструкції, не справляється з завданням, або вчитель не може знайти спільну мову з батьками, і з якихось своїх міркувань він не просить про допомогу, не повідомляє про це, і це доходить до якогось конфлікту, до якоїсь скарги. І знову команда супроводу приходить на допомогу. У нас такий випадок був минулому навчальному році. Ми зібралися і дуже толерантно, коректно допомогли вчителю, розказали про особливості кожної дитини. Хто як працює, хто як знаходить спільну мову з кожною дитиною. І таким чином цей конфлікт був врегульований. Тож команда супроводу – це необхідна робота, яка має працювати регулярно, якщо ми хочемо досягти певних успішних результатів в роботі з дитиною, особливо в роботі з дитиною з розладами спектру аутизму, тому що всі ці діти дуже індивідуальні. І останнє питання, яке хочеться на сьогодні нам для вас розкрити, це теж дуже важливе – адаптація та модифікація навчальних програм з урахуванням потреб та можливостей дитини. Я надаю слово Валентині Іванівні, яка підготувала інформацію на це питання. Будь ласка. Доброго дня, скоріше вже, мабуть, вечора. І я щиро сподіваюся, шановна педагогічна професійна громада, що наша команда, з чиїм досвідом ви мали змогу познайомитись, стала комусь у нагоді, можливо, нагадала забуте, зацікавила новим, до чогось спонукатиме в майбутньому, а можливо, знайде відповіді на якісь хвилюючі питання. На кілька хвилин я спробую перехопити вашу увагу і поговорити про силу тих змін, які можемо організувати ми з вами в своїй діяльності, в організації освітнього процесу з особливими дітьми, з дітьми з особливими порушеннями, а з порушеннями інтелектуального розвитку і розладом спектру аутизму. В підході до освіти цих дітей дуже важливо не боятись і шукати тих оптимальних шляхів, які зможуть організувати і робити процес освіти дієвим, ефективним, результативним для кожної дитини з урахуванням потенціалу, з урахуванням можливості дитинки. Ми, звісно, коли вас познайомили, спираємося на нормативну базу.
Ми керуємось в роботі освітніми програмами для дітей з інтелектуальними порушеннями. Але педагогу нерідко все ж таки конче необхідно змінювати і відходити від певних освітніх стандартів. Причина – це пошук шляхів до ефективного навчання дітей і з різною важкістю та глибиною аутистичних порушень. На сьогодні концепція «Нова українська школа» дала змогу кожному педагогу здійснювати ці зміни офіційно і законодавчо. Що мається на увазі? Адаптовувати і модифікувати навчальні програми, навчальні стратегії під кожну дитину в залежності від її освітніх потреб. Ну, почнемо, мабуть, з визначень, що є адаптація. Адаптація – це стратегія спрощення програми, яка змінює характер навчання, але не змінює понятійної сутності. Щодо модифікації, то модифікація спрощує і характер навчання, і зміст, і зменшує понятійну складність навчального матеріалу. Наша команда познайомилася з тим, наскільки системно ми підходимо до організації освітнього процесу. Передує, звісно, діагностика, визначається індивідуальні особливості дитини, потенціал дитини, наявність знань, навичок, сильних сторін кожного. Після проведення даної діагностики педагогічний консиліум визначає причини можливих труднощів і шляхи вирішення цих труднощів в процесі освітньої діяльності з дитиною. Виникає на сьогодні дуже багато суперечок з приводу того, що ж саме підлягає адаптації чи то модифікації. Чи програма, яка викладена у плані робочому педагога, чи середовище, чи методики навчання, чи прийоми викладання. Сьогодні ми почули, наскільки багато сфер має бути задіяно у прилаштуванні роботи, щоденної роботи, системної роботи задля ефекту, задля результату у розвитку і освіті дитини з аутизмом. З 2017 року мені випала можливість працювати у класі для дітей зі складними порушеннями. Це порушення інтелектуального розвитку легкого ступеня і розлад спектру аутизму. В нашому класі навчалось 6 учнів, і всі 6 учнів – це дуже різні між собою діти. Розлад спектру аутизму у кожного – це не є спільна характеристика для всіх. Наталя Петрівна вже говорила про те, що немає однакових дітей, і кожен з них має комплекс своїх особливостей. І організувати єдину спільну роботу в умовах, де всі 6 учнів мають різний рівень когнітивного, фізичного, мовленнєвого розвитку, має свої психофізичні характеристики, і все це укладене, можливо, генетичними і соматичними захворюваннями. Але для кожного з учнів одна мета навчання, і для кожного з нашого боку, з боку педагога, має бути надання адекватної можливостям і здібностям освіти.
і реалізувати потенціал кожної дитини, знайти його в кожному. Для організації такого навчання кожен з учнів вимагав постійного структурування, так як ми вже чули сьогодні, це структурування часу, структурування простору і так далі. Вибачте, дуже хвилююся. Візуальна підтримка, яка необхідна постійно в роботі з дітьми з аутизмом, це методика навчання для кожного, яка мала дуже адаптований вигляд. Для одних дітей це реальний предмет, для інших можливо замінити іграшкою і якимсь макетом. Для когось це можливо вже і малюнок, спочатку фото, потім малюнок. Далі це піктограма і, можливо, схема в роботі. Адаптація методик, різних методик, які є в арсеналі фундаментально підготовленого педагога, вона, звісно, налаштовує кожного на постійний творчий пошук. І ніколи не можна 100% говорити про те, що це буде успіх чи поразка. Завжди проби і, можливо, помилки. Нам і вдало було використано в роботі і Нумікон, і методику глобального читання, і методику Монтессорі, і адаптували спосіб навчання через конкретний алгоритм пояснення та спрощення інструкцій, візуалізацію, доступність подачі. Все? Ні, вибачте, будь ласка. Це не нормально. Що я хочу сказати? В будь-якому випадку, спасибо всім. Пишете і не пишете. Шановні учасники, дуже дякую всім нашим спікерам. Може, це була перша наша спроба зібрати таку велику команду фахівців. І всі, хто сьогодні виступав, вони дали, скажімо так, поштовх всім тих, хто слухав нас, для пошуку нових реалій спілкування з дитиною зараз. Дуже корисні були рекомендації, дуже корисні були такі деталі, о яких ми раніше взагалі не казали. Дякую вам всім. Я бажаю тим, хто дійшов до фіналу і хто дослухав, той, хто змог опанувати все, що вам сьогодні розказали, я бажаю вам успіхів. А вам я бажаю ще, не кидайте нас, будь ласка, тому що ми без вас, без фахівців з великої літери працювати далі не зможемо. Дякую вам, Наталія Петрівна. Дякую, пані Астровська, яка була взагалі-то з нами спочатку і майже по вашому життю тривалий час, ви фахівці, на яких ми повинні рівнятися. Якщо ви дозволите, ми ще раз будемо вам запрошувати. Я хотіла сказати дякую вам, Олена Миколаївна, і ми відкриті для спілкування. Ми навіть готові в себе приймати, нам, мабуть, так легше і краще. Так що, хто хоче, але будь ласка. Такого космосу, так, сьогодні, так що, хто хоче, приїжджайте. Дякуємо. Тому що ми були... да, дякуємо господарям. Дуже велике дякуємо.